Так, доброго дня, колеги. Думаю, вже можна починати. 5 хвилин на збір. Всім привіт ще раз. Мене звати Максим, я інженер в компанії CloudFresh. Також я є сертифікованим спеціалістом від компанії Google. І сьогодні ми проведемо вже третій тренінг, де розглянемо такі пункти, як безпека, статистика, налаштування сервісів та маршрутизація пошти. Запис ми увімкнули і почнемо шерити скрін. Супер. Повертаємось в консоль адміністратора. Ще раз нагадаю для адмінів, як ви можете потрапити в консоль. Якщо ви користуєтесь пошуком Google, то в пошуку ви можете натиснути на ваші сервіси, і у вас буде значок адміна. Натиснувши на нього, ви зможете прийти в консоль адміна, чи ви можете використати пошук в будь-якому браузері та прописати admin.google.com. І таким чином ви також потрапите в консоль адміністратора. І перейдемо в наш пункт безпека, що в нас є і що Google нам надає захистити і які є можливості. Перше, що в нас є, це центр сповіщень. Що це взагалі таке? Центр сповіщень, він відображає всі правила, всі активності, всі повідомлення для адміністратора, які приходять. Це можуть бути повідомлення, як і від Google, наприклад, там зміна якоїсь умови. Це можуть бути скидання паролю, правила для дії. В деяких планах Google Workspace for Education ви, як адміністратор, маєте змогу налаштувати собі специфічні персоналізовані повідомлення. Майте на увазі, що якщо ви хочете отримувати повідомлення, наприклад, за якоюсь подією, там хтось з користувачів щось видалив, чи, наприклад, помітив пошту чи лист як спам, наприклад, то ми, як адміністратор, можемо налаштувати такий тип повідомлень. І що ми бачимо? В сповіщеннях у нас є система фільтрації, ми можемо фільтрувати наші сповіщення по типу, по даті. Достатньо лише клікнути на біле поле і натиснути «Додати фільтр». Трошки нижче ми бачимо самі повідомлення. Ми бачимо загальні відомості, бачимо тип правил, наприклад, правила для дії. Тут ми бачимо саме назву, скидання пароля суперадміністратора, наприклад, правила DLP, також про них розповім. Останнє оновлення цього повідомлення. Рівень важливості ми можемо самі задавати, чи, наприклад, система може нам задати, якщо це за замовчуванням повідомлення, в них вже якийсь є рівень важливості. Але ми, як адміністратор, самі для себе можемо регулювати цей рівень. Статус та правонаступник. Тут дуже цікава фіча, яка дозволяє, наприклад, якщо у вас є суперадмін і також є адміністратор, наприклад, який займається безпекою. Ви як суперадміністратор можете зайти в саме повідомлення та назначити це повідомлення на цього адміністратора. Таким чином це виглядає як, наприклад, задача якась, тасочка з якимось статусом. Що ж, давайте відкриємо наше перше правило. І що ми бачимо? По центру ми бачимо основні відомості про правило, загальні відомості, дата початку, дата завершення, вікно – це наш трешхолд, це такі тригери, які працює в певний проміжок часу. Мається на увазі, як часто ми будемо перепровіряти ці події. Наприклад, ви хочете отримувати повідомлення, якщо кожну годину, наприклад, ваші користувачі видаляють там більше, ніж 50 файлів. Ну, це такий приклад. Чи з одного аккаунту за годину спробували увійти більше, ніж там 10 разів. Таким чином, ми розуміємо, що це ненормальна поведінка системи, і ми можемо як адміністратор щось з цим зробити.
Порогове значення мається на увазі мінімальна кількість таких подій. Наприклад, ми кажемо, що якщо користувач один увійде в свій аккаунт один раз, це нормальна поведінка системи. Якщо він більше ніж там 5 разів, то таким чином ми розуміємо, що це ненормальна поведінка, і можемо редагувати це порогове значення. Граничні дії, наприклад, якісь дії після того, як це правило повідомлення прийшло. Призначення сповіщення і замінні сповіщення. Однакових таких немає. Знизу ми можемо побачити історію сповіщень. Тут навіть ми, як адміністратор, можемо залишити коментар. Це потрібно якраз таки для ось цієї зв'язки з нашим адміністратором безпеки чи відповідальною людиною, у кого також є роль адміністратора, і він може увійти в консоль та розібрати це правило. Тут ми можемо там щось писати, наприклад, перепровірив це правило і так далі. І зберегти. Таким чином наш адміністратор чи суперадміністратор зможе побачити, що ми працюємо над цим правилом і ми дали якийсь коментар цьому правилу. Це не обов'язково. Це, в принципі, стосується по більшій частині тих закладів, які мають дуже багато адміністраторів. Наприклад, у вас є там основна будівля, ще будівля, і ви комунікуєте з цими адміністраторами разом. Таким чином ви можете комунікувати не тільки там в чаті, в Телеграмі, в Вайбері, наприклад, а ще й можете в самій системі, щоб ці коментарі зберігалися. Зліва, що ми бачимо? Рівень важливості. Те, що я і казав, що ми можемо задавати на рівні самого правила. Наприклад, ми створили правило і задали його з рівнем важливості, як там низький. Але навіть перейшовши в цей інтерфейс, ми можемо його змінити, якщо ми розуміємо, що це, ну, дійсно там високий пріоритет. Статус. Не розпочато, виконується закрито. І ім'я правонаступника – це той адміністратор, який буде займатися цим правилом. Це якби повідомлення, і ви просто на нього заасайнили, наприклад, назначили на нього цю, як би сказати, задачу, це правило. Якщо ви назначаєте адміністратора, він отримає повідомлення, потрібно ввести його електронну адресу та натиснути «Застосувати». Таким чином він автоматично на свою пошту отримує повідомлення, де буде якась коротенька інформація про правило і посилання на це правило в цей інтерфейс, де він зможе ознайомитись з усім, що необхідно. До речі, ви можете назначати тільки на адміністратора. Якщо, наприклад, ви назначите на якогось іншого юзера, то ви можете отримати помилку. Цей користувач не адміністратор із доступом. Тому це буде працювати тільки для адмінів. Окей, наприклад, ми назначили це правило чи не назначали, але нам потрібно розібратись, ну, що ж це за правило, і подивитись, що саме спрацювало, більше інформації отримати. І наступний інструмент, який у нас відкривається, це інструмент дослідження. Цей інструмент, він доступний з найменших ліцензій Google Workspace, але він з іншими ліцензіями, наприклад, чим вище тарифний план, тим більше він змінюється. В ньому додається більше можливостей. Коли я натисну кнопочку, автоматично створюються події. Як ви бачите, подія, успішний вхід, користувач. Система автоматично підставляє ті самі події, які були в правилі. І ми можемо продивитись, що за користувач, дата, коли він увійшов в систему, опис, тип входу, тип запитів. Система також перепровіряє пристрій користувача і може автоматично видати
нам інформацію щодо підозрілості цього девайсу. Наприклад, підозрілий пристрій вважається, коли на ньому, наприклад, неофіційне Windows. Наприклад, якщо її потрібно активувати, тоді інколи система може перепровірити цю інформацію та внести цей пункт підозрілу. Двоетапна перевірка, IP-адрес і більше інформації. Також цю інформацію ми можемо змінювати. Наприклад, мені не потрібно розуміти, що там за тип входу, тип запитів. Мені потрібно там лише доцільна інформація. Я можу натиснути на налаштування фільтрів. І ось тут я можу видалити, які мені не потрібні, чи, наприклад, додати, які потрібні. Також я можу передвигати ці фільтри. Наприклад, хочу розуміти користувача, IP-адресу і подію. Натискаю «Зберегти». І таким чином IP-адреса тут. І я маю саме ту інформацію, яку я хотів побачити. Також я, як адміністратор, що я можу зробити? Я можу експортувати всю цю інформацію Google таблицю чи в CSV файл. Таким чином, якщо в мене є більш там спеціалізований адміністратор, чи, наприклад, ми працюємо з тими людьми, які управляють безпекою нашого вузу, ми можемо надати цю інформацію, і вони можуть зі своєї сторони перепровірити щось, наприклад, на девайси і так далі. Давайте ці умови уберемо. Взагалі, що таке інструмент дослідження? Якщо більш конструктивно, то цей інструмент, він зберігає наші логи, події. Мається на увазі події які? Будь-які, які пов'язані з нашими сервісами. Наприклад, якщо я натисну на події в журналі користувача, я зможу вибрати джерело даних. Таким чином, ми можемо сказати системі: відобрази мені події, які були в тому чи іному джерелі даних. В нашому випадку це сервіси, навіть є події в журналі класу, диску, календаря, пошти і так далі. Це найбільш такі важливі сервіси, де ми як адміністратори повинні час від часу продивлятись, дивитися аналітику, розуміти, чому, наприклад, лист не дійшов до користувача, можливо, він потрапив в спам, чи у користувача є якийсь фільтр, який це зробив, і так далі, і так далі. Тому цей інструмент, він є конструктором таких подій. І ми, як адміністратор, можемо робити з цього конструктора якісь запити. Наприклад, я хочу як адміністратор перепровірити вчителя чи учня, які листи він відправляв. Таким чином, я вибираю повідомлення Gmail і натискаю «Додати умову». І ось тут, дивлячись, яке джерело даних, у нас є різні атрибути. Вони можуть бути одинакові, наприклад, власник, там подія є. Але дивлячись все-таки від специфіки сервісу, так, наприклад, в Gmail, у нас є такі атрибути, як одержувач, тема листа, увесь контент, прихована копія, мітка, наприклад, і так далі. Я хочу зробити фільтр, наприклад, по моєму вчителю чи по учню. Також я можу вибрати оператора. Це такий пункт, де ми кажемо, що відправник є, наприклад, Максим, чи відправник не є Максим. Мається на увазі, які події відображати і у кого. Ну, в цьому випадку, наприклад. Ось тут мені потрібно прописати електронну адресу мого вчителя чи того користувача, якого хочу знайти. Ви також можете додати ще більше умов, наприклад, дату, коли, наприклад, лист не дійшов, чи дійшов, просто проаналізувати, до, після. Ось тут ви можете змінити, якщо ви навіть натиснете на календарик, то в більш зручному інтерфейсі ви зможете зробити більш доцільніший пошук. Той, який нам більш підходить. Також є система
фільтрів ще й тут. Наприклад, ви можете додати в умову тільки відправника, а фільтр ви хочете додати там дату, наприклад, і так далі. Тут такий мікс умов. В принципі, якщо ви додасте умову часу тут і не будете додавати фільтр, і в зворотню сторону, наприклад, якщо ви фільтр додасте час, а в умову не будете, інструмент все рівно відобразить вам ті ж самі результати. Тому що і там дата. І, наприклад, робимо наш пошук. І бачимо, що система нам видала результати. Бачимо, що один зі 100 та з багатьох результатів. Ми можемо вибрати всі результати на сторінці, наприклад, експортувати все це, вибрати кількість рядків, в нашому випадку кількість повідомлень. І що ми бачимо? Ми бачимо оригінал листа, це наш ідентифікатор. Він потрібний для того, щоб ми могли розуміти саме який лист, тому що листи можуть інколи бути одинакові. В них можуть лише мінятись, наприклад, час, якщо це навіть ідентичні листи. Власник, дата, відправник, одержувач і мітка, наприклад. Куди цей лист потрапив? Надіслані, вхідні, не прочитані. І найбільш крута фіча, яка в цьому інструменті є, це те, що ви можете продивитись цього листа прямо з цього інтерфейсу. Вам потрібно лише натиснути на тему. Перше, що ми бачимо, це заголовок повідомлення, це оригінал нашого листа. Люди, які більше працюють з доменними реєстраторами, чи, наприклад, розуміються на доставці листів, тут для них буде релевантна інформація для того, щоб перепровірити шлях листа, зрозуміти, чи використовувався SPF, чи додавався ключ DKIM, чи використовувався DMARC. Але це більш складні речі, тому нам, як звичайним адміністраторам, можна лише подивитись, там створено, від кому, тема, наприклад. І ось тут ми можемо побачити, з якого серверу, на який він прийшов. Бачимо, що в одну секунду з цього серверу, що і потрапив на mx.google.com на основний. Бачимо протокол, який використовувався, і час отримання, і сам оригінал. Коли ми натиснемо на повідомлення, ми можемо побачити саме повідомлення. Як ви бачите, це дійсно таке повідомлення, яке є у цього користувача, це мій тестовий користувач. Я як адмін можу побачити, звичайно, ще більшу інформацію, дата, тема, мітка, копія і так далі. І також можу побачити ланцюжок. Якщо, наприклад, він є, якщо там йде активна переписка, там є більше, ніж один лист в цьому треді, ми як адміністратор можемо продивитися весь ланцюжок, і так далі. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ми кажемо для корпоративного сегменту, то це інколи потрібно, щоб перевіряти якість і взагалі контент, який відправляють наші користувачі. В принципі, для education це також саме відноситься, тому що, ну, бувають такі випадки, там хтось комусь щось написав, неправильну інформацію відправив, чи, можливо, там діти бавились та відправили щось там непристойне, наприклад, кудись. Також таке буває, і ми як адмін можемо це побачити. Але найкрутіше, що також в цьому інструменті є, це дії. Отже, ми як адміністратор не тільки можемо ознайомитись з тим, що трапилось, побачити, проаналізувати, а ще й зробити якісь дії. Що тут мається на увазі? Ми можемо ось це повідомлення видалити. Видалити ми можемо тільки з інтерфейсу, і видалити ми можемо тільки у користувача нашого домену, тільки. Наприклад, ми не можемо там написав хтось листа, відправив з якоюсь там неправильною інформацією чи невалідною інформацією. І ми не хочемо, ну, лист уже давно-давно відправився, нам потрібно його видалити. На жаль, ми такого не можемо, ми можемо контролювати та управляти лише в рамках нашої організації. Це дуже важливий пункт. Можемо видалити повідомлення,
Ми можемо відновити повідомлення, позначити повідомлення як спам, позначити повідомлення як фішингове, надіслати повідомлення в папку вхідні і надіслати повідомлення в адмінський карантин, якщо він у вас налаштований, щоб адміністратор безпеки пошти міг проаналізувати, чи є якийсь шкідливий контент в цьому листі. Це дуже круто, тому що нам не потрібно просити користувача для того, щоб увійти в його аккаунт, там продивитись, яка помилка. Ну, наприклад, це ситуація, коли звернувся користувач, каже, а немає листа, що робити. Ми можемо за допомогою цього інструменту знайти за допомогою наших подій, за допомогою наших логів цього листа і зробити якісь певні дії, які доступні в цьому інтерфейсі. Також таких джерел даних буває багато, але, як я казав, найосновніші, які, наприклад, з мого досвіду, інші адміністратори інших організацій часто про мене про них запитують. Це повідомлення Gmail і події журнала Диск. Давайте додамо умови. Виберемо атрибут. І, наприклад, власник стейк-користувач. Так, зробимо трошки менше рядків на сторінці. Давайте до 50. І зробимо пошук. Є пошук, бачимо, що система знайшла 384 події. І бачимо також, що на диску є трошки інші атрибути, інші події. Назва, події, змінення дозволів на спільний доступ для користувача, тип документу, видимість, наприклад, цей документ надано доступ за межами домену. Таким чином ми, як адміністратор, можемо розуміти ситуацію, які частенько бувають, що є деякі файли, які можна поширювати лише в рамках нашої організації. Там це можуть бути рахунки, контракти, договори і так далі. Ми, як адміністратор, можемо це все фільтрувати, бачити інформацію щодо який тип, яка назва цього документу, яка в ньому є мітка, і якщо, наприклад, цей документ знаходиться за межами нашої організації, ми, як адміністратор, можемо це змінити. І це дуже круто, тому що нам не потрібно витрачати час, наприклад, на те, щоб попросити користувача змінити рівень доступу, потім перепровірити, а він не знає, як це зробити, витратити час, а він працює з дому віддалено. Ну, ми можемо на це витратити дуже багато часу. Завдяки цьому інструменту ми можемо це все зробити за декілька кліків. Бачимо аудиторію, IP-адресу, опис, власник, виконавець, домен і так далі. Можемо додати ще більше стопсів для фільтрації. Хочу розуміти, яке було старе значення цього документу, якщо, наприклад, хтось змінив назву документу. Ціль, яка була, чи є якась мітка і так далі. І найкрутіше, те, що я казав, що ми можемо зробити якісь дії. Ми можемо обрати деякі події, логи. І в діях, що можна зробити? Ми можемо видалити користувачів з цих файлів, ми можемо додати користувачів, ми можемо заборонити завантаження друк і копію для користувачів з доступом на перегляд та коментар, ми можемо змінити власника, також ми можемо перевірити дозволи, пов'язані з файлом. Що це означає? Наприклад, в мене є 100 рядків на сторінці, я виділяю всі ці 100 рядків, натискаю дії і перевірити дозволи. Як ви бачите, зі 100 подій в мене всього знайшло 15 файлів. Чому так? Тому що з одним файлом може бути декілька подій за там, декілька хвилин. Наприклад, створення файлу, надання назви
редагування файлу, зміна доступу, поширювання на інших користувачів, потім знову зміни і так далі. І тут вже, як бачите, є 10 різних подій, но в одному файлі. Таким чином, трекується абсолютно все. І якщо ми виділяємо всі наші події і переходимо в цей інтерфейс, ще раз покажу, як це зробити. Треба вибрати всі події, натиснути дії і перевірити дозволи, обрати. І таким чином система автоматично співвідносить ці події до конкретних файлів і відображає, в принципі, файли, які в нас є. Як бачите, зі 100 подій у мене 15 файлів. Що ми можемо зробити? Ми можемо скрізь файли продивитись користувачів, які там є, наприклад, ось тут, і прямо тут змінити рівень доступу. Можемо зробити його як власником. Важливий момент, що ми можемо зробити власником цього документа лише користувача в рамках нашої організації. Наприклад, якщо ми побачили в логах файл, який там знаходиться у володінні, ну, наприклад, користувача з там під Gmail аккаунтом, так, ми не можемо забрати його файл і перевести, наприклад, на нашого користувача, на користувача в нашій організації. І також саме, що ми не можемо, наприклад, з користувача нашої організації перевести цей файл власника там Gmail, наприклад, організації. Можемо змінити рівень доступу на перегляд, коментування, редагування чи взагалі заборонити доступ. Також ми можемо побачити скрізь людей, до яких файлів вони були додані. Бачимо, що ось цей користувач тут, у цього користувача дуже багато, наприклад, різні файли. І таким чином ми можемо одразу виділити якісь якихось непотрібних людей. Розуміємо, що, наприклад, ось цей користувач, він не повинен бути на цьому файлі. І ми можемо змінити доступ, наприклад. Чи, наприклад, ось цього користувача. Спільні диски, якщо, наприклад, ваші файли, за якими ви зробили пошук, і вони знаходяться на спільному диску, ви також могли побачити цю інформацію. Тут було б вказано, які спільні диски, і також ви могли б редагувати рівень доступу, як і тут. І зміни, що очікують на розгляд. Наприклад, якщо ми змінюємо рівень доступу, наприклад, у цього користувача це буде коментар. Натискаємо «Зберегти». І ось тут будуть всі наші дії. Оце я пішов далі. Ну, в принципі, там буде ось саме така планочка. Як ми бачимо, що ми змінили рівень доступу. І ми це можемо перепровірити, відкривши файл і побачивши, що дійсно рівень доступу цього користувача чи цієї групи він змінився. Ви також можете завантажити всі ваші дії, наприклад, там зберегти їх кудись на загальний диск, щоб потім аналізувати, наприклад, ви там помилково щось зробили, відкрили таблицю, бачите, ага, так, дійсно, я змінював це. І повернути, наприклад, як все і було. Ми можемо згортати наші результати, ми можемо ще додавати наші пошуки. Наприклад, якщо нам потрібно робити аналітику користувача, ну, подивитися якісь логи в двох сервісах, наприклад, чи в двох джерелах даних, наприклад, в користувачах і так далі, то ми можемо зробити два або і більше. Можемо все згорнути, видалити абсолютно всі пошуки. Ми можемо зберегти це дослідження, наприклад, для того, щоб не кожен раз створювати по новій, там, додавати ті ж самі умови. Наприклад, у вас умов може бути там, ну, дуже багато. Ви можете використати навіть всі атрибути, які доступні.
І щоб по новій не створити, ви можете зберегти ці результати. Переглянути дослідження. Тут у вас будуть збережені дослідження. Ви можете також видалити їх, наприклад, якщо вони вам не потрібні, чи, наприклад, натиснувши на їх, зробити ще раз пошук. Ну, тут був одинаковий пошук, тому воно і видало однаковий результат. Скопіювати, наприклад, дослідження, чи зробити налаштування, там, запит на перевірку, що це таке, наприклад, в вашій організації доступні дії. А до речі, до дій важливий момент, що ці дії на зміну, наприклад, на дії мається на увазі там заборонити доступ з консолі чи видалити повідомлення і так далі. Вони доступні не у всіх тарифних планах, вони доступні лише тільки в Education Enterprise. Тому це дуже важливо. Але сам інструмент пошуку, він доступний з усіх підписок Education. Ви можете створювати пошуки по вашим джерелам, але не зможете приміняти дії, наприклад. Дії вже потрібно буде робити з користувачем і тратити трошки більше часу, а можливо і не трошки. І ось цей запит на перевірку, він якраз для тих користувачів, у кого є дії, коли ви натискаєте на зміну якихось дій, на зміну, наприклад, доступів файлів, вам потрібно написати, чому ви це робите. Наприклад, це як такий не система approve, а система логів, так, для адміну, що, наприклад, ось у вас є доступ, ви хочете змінити файл, і ви повинні системі надати пояснення, чому ви це робите. Наприклад, там це пов'язано з безпекою. І суперадміністратор чи інший адміністратор, наприклад, який також має доступ, він, наприклад, найголовніший, він побачить, що ви змінювали там рівень доступу, і побачить пояснення, чому ви змінювали цей рівень доступу. Тому що, наприклад, там файл повинен бути в організації, ви можете написати в поясненні і так далі. Обґрунтування дії, перегляд конфіденційного контенту. Тут можемо вимикати, наприклад, користувачів, у якого є доступ, ми можемо зробити специфічну роль, і цей адмін може також заходити в цей пункт інструменту дослідження, робити логи, але він, наприклад, не може відкривати листа. Тому ми можемо заборонити переглядати якийсь конфіденційний контент. Давайте видалимо всі умови. І, наприклад, виберемо подію журнала диску. І давайте виберемо якусь подію. Подія є, не є, і вибираємо. Наприклад, видалити. Наприклад, у вас є задача аналізувати кількість там відправлених повідомлень чи кількість видалених файлів. І замість того, щоб робити пошук, ви можете створювати правило повідомлення. Це ті правила, які були на початку тренінгу. Наприклад, я вибираю події, я видалити. І, наприклад, вибираю, давайте, власника містить цього користувача. Чи інший приклад, який часто підходить, у нас є бухгалтер. І якщо він там щось, наприклад, видаляє, то ми, як адміни, повинні отримувати таке повідомлення. І цей інструмент дає нам таку змогу створити правило для дії. Ми робимо наші умови, можемо зробити пошук, щоб переконатися, що це дійсно ті умови, які нам підходять, і після цього натиснути «Створити правило для дії». Натискаємо на це. І ось тут нам потрібно надати назву. Наприклад, повідомлення про видалення.
Опис це не обов'язково, але я завжди рекомендую його давати, тому що там 10 правил ми можемо зрозуміти, що це таке. А коли у нас їх там 100, чи може більше навіть, і буде дуже тяжко керувати їми. Ми потім не зрозуміємо, нам потрібно передивлятись кожне правило. Ну, це трата часу. Область дії весь домен. Натискаємо переглянути умови. В цьому інтерфейсі ми можемо зробити чи змінити, додати умови. Якщо, наприклад, в інструменті дослідження ми це не зробили, ми можемо тут ще раз додати умову, щось змінити і так далі. До речі, важливий момент, що ви не можете створити правило активності, правило повідомлення без події. Чому? Тому що, щоб отримати повідомлення, повинно щось статись. Ну, наприклад, ви хочете отримувати повідомлення про видалення. І видалення повинно статись, щоб ми отримали повідомлення. Ну, це дуже просто, це логічно. Подія. І видалити. Тому, як бачите, система, якщо ви подію не вказали, вона не дає змогу створити правило. Якщо ви вказали подію, то ви можете продовжити далі створення. І ось тут вже дії. На початку вебінару я казав, що ми можемо перевіряти, коли спрацьовує це правило. В попередньому перегляді у нас є можливість продивитись, скільки ж таких подій за такими умовами виконуються, наприклад, за 24 години чи за годину. Наприклад, для нас ми розуміємо, що в принципі, якщо ми хочемо аналізувати і отримувати повідомлення там за годину, не кожна година мається на увазі, що ми аналізуємо всі події за проміжок часу в одну годину. І 3-4 видалення – це нормально. Але якщо, наприклад, там за годину видалилось більше ніж 100 файлів, ми розуміємо, що це ненормальна поведінка системи. І ось тут ми можемо за допомогою цього графіку, єдине, що давайте, можливо, я створю щось більш події в журналі «Подія». І давайте, наприклад, зробимо якийсь більш точний результат. Відкрити автоматичне відомлення. Ну, наприклад, надіслати. Давайте ще раз подивимось, чи є в нас якісь події. Так, бачимо, подія. Давайте поки що не будемо по власнику, тому що це тестова консоль, і ми не можемо побачити попередній перегляд. Так, і бачимо ось такий графік. Він дає нам змогу ознайомитися і зрозуміти, яка нормальна поведінка системи. Ми бачимо, що у нас є там якась кількість користувачів, і можемо ознайомитись з аналіткою, бачимо, що там 17 числа там 3 надсилання повідомлень, наприклад. Це окей, там тут, наприклад, 3, тут трошки більше. І ми для себе розуміємо, яке ж порогове значення воно для нас нормальне, а яке ненормальне. Також ми можемо продивитись за одногодинний період. Бачимо, що за годину, наприклад, там 6 повідомлень, і тут 6, і тут близько 6. Тому я можу виставити порогове значення, наприклад, 6 чи 7, наприклад. І коли хтось з користувачів відправить там 8 листів за годину, ми отримуємо повідомлення. Ознайомились з попереднім переглядом, проаналізували, і ось тут ми вибираємо порогове значення щогодини і обираємо наш засіб порівняння, там більше чи більше дорівнює. Кажемо, що, наприклад, 7 – це окей, бачимо наше порогове значення. Наприклад, якщо буде у нас 7 чи більше, ми як адміністратор отримаємо повідомлення. Також, ще раз, не для всіх, тільки для тих, у кого є Enterprise Education, він може вибрати дію.
позначити як спам, фішинг, надіслати папку вхідні і так далі. Це потрібно, щоб система автоматично щось робила. Вибираємо рівень важливості. Це те, що я казав, що ми можемо задавати не лише в нашому центрі повідомлень, а можемо ще й в самому правилі автоматично за замовченням встановити, який рівень важливості у цього правила. Розуміємо, що там відправка листів – це дуже серйозний момент, тому що там можемо потрапити в спам, в чорний список, наприклад, і так далі, пошкодити репутацію домену. Тому виставляємо там, наприклад, високий рівень. В принципі, цей рівень, він ніде не відіграє якоїсь там важливої ролі, це більш для візуального контакту, щоб розуміти, ну, візуально розуміти, який рівень важливості. Тому ви можете для себе, ну, якщо, наприклад, для вас відправка і спам, це там не дуже важливо, ну, не настільки важливо, як, наприклад, там видалення всіх файлів, то можете обрати там звичайний чи низький. В принципі, тут як зручніше. Можемо відправити це в центр сповіщень. І ось тут ми можемо зробити декілька опцій. Ми можемо це повідомлення відправляти також нашим суперадміністраторам усім. І також ми можемо обрати наших одержувачів. І тут дуже цікавий момент, що ми можемо відправляти не тільки нашим адміністраторам, а ще й відповідальним особам. Наприклад, в яких ситуаціях це буває, у нас є відповідальна особа, яка, наприклад, слідкує за репутацією домену чи адміністратора. І він не будемо казати адміністратор, вибачте, забули про це, просто відповідальна особа, у якої немає доступу до консолі нашої Workspace. Але нам потрібно його повідомляти, коли там йдуть якісь певні відправки, спам чи ще щось інше. І ми можемо вказати його адресу, і таким чином він отримає повідомлення, він побачить коротеньку інформацію про те, що там сталося, там назву правила, як ми його назвали, опис, наприклад. І там буде також посилання, але оскільки в нього немає доступу до консолі, натиснувши на посилання, він не зможе увійти в консоль. Ну, це логічно, тому що в нього немає певних доступів. Якщо це буде адміністратор, то він автоматично попаде в центр сповіщень. І в нього відкриється ось цей інтерфейс, де він зможе побачити наше правило. Далі перегляд. Дивимося ще раз, так, тут налаштували, умови не підходять, дії, і можемо задати статус правила. Неактивний, не працює, монітор, ця система збирає журнали, але правило не застосовується примусово, і активний, це ми вже увімкнули його. Створити правило, і таким чином ми будемо отримувати повідомлення. Це дуже крута річ, тому що ми можемо створювати якісь персоналізовані повідомлення, і це круто, навіть коли там наші учні відправляють, чи здобувачі відправляють якісь листи там нашим, можливо, там випадково партнерам чи іншим користувачам, ми як адміністратор можемо прослідкувати про це, отримати повідомлення, ознайомитись з контентом того листа, можливо, там дійсно було щось там непристойне і так далі. Все буває. І також, якщо вас як адміністратор цікавить більш статистичні графіки, наприклад, ви просто хочете не отримувати повідомлення, а бачити там, ну, скільки, наприклад, файлів відправляється, вибачте, скільки повідомлень, листів відправляється там за межами нашої організації, чи скільки файлів видаляється, чи створюється, наприклад. Ми можемо створити певні умови, задавши там створення подію створення файлу, наприклад, власник такий, чи без власника, домен, дата і так далі. Коли ми створили всі наші умови, можемо
перепровірити через пошук і використати функціонал створення спеціальних діаграм. Таким чином, система автоматично нам згенерує ось такий графік. Ми можемо дати йому коротенький опит і можемо надати якусь назву, там кількість відправлених листів і так далі. Зберегти цей графік, і після збереження ми можемо його переглянути. І це наступний пункт, який відкривається в пункті безпека. Давайте ще раз перейдемо в безпеку. І інформаційна панель. І ось тут ми можемо відображати наші персоналізовані графіки. Як бачите, графік, який я нещодавно створив, якісь інші тестові, якісь спеціальні, і також в цій панельці є графіки за замовчуванням, такі, наприклад, як які параметри надання доступу за межами організації налаштовано в вашому домені, автентифікація, спам-фільтр, усі, тільки по фішингу, наприклад, зловмисне програмне забезпечення, підозрілі вкладені файли і так далі. Ми, як адміністратор, можемо переглядати всі ці звіти, бачити кількість вхідних, наприклад, повідомлень, файлів і так далі, дивлячись, який графік ви створили. Наприклад, тут, якщо я пам'ятаю, share our domain, це означає кількість поширених файлів за межами нашої організації, за конкретним користувачем. І бачимо, що там 9 числа було дуже багато файлів поширено. Я можу натиснути кнопочку «Дослідити». І таким чином ті умови, які ми зберігали, вони автоматично додаються, і система створює автоматично пошук, і ми можемо перепровірити все це. Це дуже крута опція, тому що нам не потрібно навіть йти в пошту, перевіряти якісь повідомлення. Нам не потрібно, наприклад, кожен раз робити пошук. Ми створили один раз собі графік і можемо бачити всю необхідну інформацію. Там кількість видалень, кількість логінів, там, наприклад, в обліковий запис там, за певний час. Ну, всі події, все, що нам відкрито в наших джерелах, які в нас є атрибути, ми можемо робити дуже персоналізовані, дуже специфічні графіки і правила. Ну і вже ж є система фільтрації, можемо пофільтрувати по тим доменам, які у вас додані в консоль адміністратора, часовий пояс, діапазон дат, можемо більш зручніше, наприклад, там вчора цей тиждень і так далі, чи обрати якісь кастоми. Щоб, наприклад, якщо ви тільки відкрили цю панель, то у вас скоріше за все не будуть всі графіки за замовчування. Наприклад, там підміна чи спам-фільтр, якісь з них вони не є за замовченням. Що ви можете зробити? Ви можете натиснути на кнопочку «Віджити» і просто плюсиком додати їх сюди. Чи, наприклад, якщо вам не потрібен якийсь з них, ви можете вилучити. І він буде у вас зберігатись в віджетах. Якщо він взагалі не потрібен, то ви можете його повністю видалити. Ось така крута річ є в консолі Workspace. Правила – це те, що ми з вами проходили. Це правила на повідомлення. В цьому блоці ми можемо, в принципі, продивитись у всі правила, які в нас створені, вибачте. Test Activity – це те, що я на початку показував, Test Activity. Тести якісь, наприклад, визначено системою – це якраз таки повідомлення за замовчуванням. Наприклад, пароль користувача змінено. Ви можете навіть системні змінювати
наприклад, вимкнути, якщо вони не потрібні. Атаки за підтримки уряду, це якісь за замовчуванням є, і так далі. Бачимо і статус, опис, і зміни. Також цього інтерфейсу ви можете створити те ж саме правило дії. Ще раз демо безпеку. І наступний тип правил, який у нас доступний, це правила DLP. Якщо переводити, то це правила, які захищають нас від втрати конфіденційної інформації. Давайте перейдемо в захист даних. Вони також недоступні, наприклад, в менших тарифних планах, вони відкриваються з Enterprise. І ось тут, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити аналітику, який тип даних Google вважає конфіденційним. Бачимо всі країни електронна адреса, усі країни номер банківського рахунку SWIFT, номер телефону і так далі. Ну, Google, в принципі, такі атрибути користувача, наприклад, так, там гендер, припустимо, там дата народження і так далі. Це для нього конфіденційна інформація, тому він може вводити вам цю інформацію тут. Це статичний звіт, його неможливо, на жаль, відредагувати. Ми можемо тільки побачити якусь інформацію. Також ми можемо побачити ось таке повідомлення. Користувачі за межами вашого домену мають доступ до такого відсотку конфіденційних файлів на диску. Нижче наведено розподіл за типом даних. Згенеровано один лист з результатами сканування. Система автоматично сканує наші файли, нашу пошту. До речі, правила DLP працюють для трьох наших сервісів. Це пошта Gmail, диск Google Drive і Google Chat. Хто користується, це окремий сервіс для того, щоб переписуватись з колегами чи з іншими користувачами, наприклад, поза доменом чи в домені і так далі. І що ми можемо зробити? Щоб створити таке правило, нам потрібно налаштувати спочатку детектор. Що таке детектор? Детектор – це така річ, яка допоможе нам зрозуміти, які ж для нас файли, яка в них інформація є конфіденційною. І ці детектори бувають двох типів. Це може бути список слів чи регулярний вираз. Список слів. Тут все дуже просто. Наприклад, створюємо список слів і називаємо конфіденційні дані. І ось тут ми можемо додавати слова, які ми вважаємо конфіденційними, ті слова, які будуть в наших конфіденційних файлах, наприклад, там номер рахунку, просто там словосполучення, наприклад, чи, наприклад, просто рахунок слова, чи ще щось. І ми можемо туди вписувати будь-яку інформацію, натискати «зберегти» і таким чином більше додавати наших детекторів. Ви можете створювати безліч списків слів. Наприклад, в моєму випадку тут один, і в ньому є такі слова. Я можу створити ще один і надати туди інші слова. Наприклад, там, якщо у вас є декілька типів правил таких. І також більш складніше – це регулярний вираз. Google використовує синтаксис регулярних виразів RE2. Якщо ви працювали з такими виразами, вам буде нескладно створити вираз для перепровірки слів. А для тих користувачів, наприклад, у кого немає досвіду, ви також можете знайти цю інформацію, просто натиснувши на справку «Докладніше», і автоматично
відкриється справка, де ви можете ознайомитись, як їх правильно налаштовувати. Також дуже важливо, що підтримується лише синтекс SRE2, без всяких там Ruby, Rubylar і так далі. RE2. Натиснувши сюди, відкривається інше посилання вже на GitHub, наприклад. І ось тут ви можете ознайомитись з тим, які бувають регулярні вирази, якісь приклади. Навіть ви можете, наприклад, погуглити та спробувати знайти сайти, де вже є якісь там готові вирази, які більш використовуються там, ну, якісь практики. Що ці регулярні вирази роблять? Вони перевіряють наші слова чи словосполучення на якісь там специфічні літери. Ну, наприклад, у нас є буква О, але ми її можемо замінити на нулик, наприклад. Так? Чи якийсь користувач, який хоче зробити негарні дії, він знає, що у нас є якісь там правила, які це перевіряють, і він думає, що о, я зараз заміню літеру О на циферку 0, і система не зможе зрозуміти, що це там слово конфіденційне, наприклад. Але не тут-то було. Ми, як адміни, можемо це пофіксити, ми можемо зробити перевірку, і таким чином, навіть якщо там буде інша літера, інша цифра і так далі, ми можемо знайти це регулярно за допомогою цього регулярного виразу, цей документ, та застосувати до нього якісь дії. Після того, як ми створили детектора, ми можемо створити правила. В цьому інтерфейсі ми бачимо всі правила, які в нас є, їх статус. Прямо тут можемо змінити, видалити назву, опис і сервіс, в якому вони працюють. Як ви бачите, в моєму випадку я налаштовував лише тільки для диску, для чату і пошти, не налаштовував. Використовую я, наприклад, там перевірку банківської інформації, там номер кредитної картки, EBAN, SWIFT і так далі. До речі, працює все дуже круто. Наприклад, Google автоматично розуміє, що це дійсно IBAN-код, не якийсь там номер дуже довгий, наприклад, а що це дійсно IBAN-код, наприклад, чи це реально SWIFT. Google має дуже круту систему, дуже крутий іскусний інтелект, який може аналізувати цю інформацію. І також при створенні ми можемо брати які ти правил. Є кастомні правила, які ми самі будемо створювати, чи є правила із шаблону. Це такі вже готові правила, які Google сам створив і додав в консоль. Там, наприклад, заборона розголошення фінансової інформації. Там інші країни мають на увазі, що, в принципі, це правило, воно буде працювати як для нашої країни, так і для інших. Наприклад, ось тут заборона розголошення ідентифікаційних даних працює лише для Канади, тому що там є специфічна інформація, там номер канадського паспорту і так далі, наприклад. Тому ми можемо використовувати там заборону розголошення фінансової інформації, натискаємо, що і при створенні кастомного правила, ну, нашого специфічного, що і при шаблоні, у нас один і той же інтерфейс. Спочатку нам потрібно надати назву та вибрати область дії. Рекомендую давати зрозумілу назву для того, щоб не втратити це правило. І опис завжди, тому що, як я казав, якщо 10 ми можемо цим керувати, якщо в нас 100 таких правил, то це буде дуже складно. Область дії. Тут ми можемо обирати, в принципі, де це буде працювати. Наші орг-юніти. Це те, що ми, про те, що ми розмовляли в першому тренінгу. Наприклад, у мене є там відділи бухгалтерія,
наприклад, IT-відділ. Я розумію, що якщо це якісь там документи з фінансовою інформацією, то для IT-відділу це не принципово, я можу не вибирати його. Можу вибрати лише для бухгалтерії. Таким чином, всі користувачі, які входять в org.unit бухгалтерія, вони будуть проаналізовані системою Google і будуть там знаходити такі файли з конфіденційною інформацією та робити якісь дії. Я можу навіть не тільки на org.unit розповсюджувати це правило, а навіть і на групи. Також є включення і виключення якихось org.unit-ів. Натискаємо продовжити. Вибираємо наші додатки. З цього інтерфейсу ми можемо зробити лише правила DLP для Google диску та Google чату. Є трошки інший інтерфейс. Там, в принципі, ті ж самі дії, але там налаштовується додаток Gmail. Можемо не обирати Google чат, а тільки обрати Google диск. Продовжити. І ось тут нас зустрічають знову ж таки наші умови, наші оператори і або. І автоматично, дивлячись, який шаблон ви вибрали, Google автоматично створює умови. Як бачите, в цьому шаблоні їх декілька. І давайте зрозуміємо, що це за умови. Ось тут ми в мітці диска обираємо, що ми будемо аналізувати. Це буде назва. Це будуть якісь рекомендації щодо змін. Наприклад, якщо ви там щось редагуєте, якщо ви часто працюєте з документами, то Google може інколи автоматично давати якусь рекомендацію. І ви клавішою Tab можете автоматично заповнити його рекомендацію. Ну, він там на основі інтелекту підбирає якісь слова під контекст, і ви можете їх використовувати. Під час створення я рекомендую завжди обрати весь контент, тому що ми аналізуємо абсолютно все, і назву, і рекомендації, і сам текст документу, мається на увазі тут бадік самого доку. Ось тут ми можемо обрати, що потрібно шукати. Відповідає попередньо визначеному типу даних, це рекомендації Google, це шаблони. Відповідає словам зі списку. Ось тут ми можемо обрати наш список слів, які ми створили. Відповідає регулярному виразу так само. Обираємо наш регулярний вираз. Чи містить текстовий рядок. Наприклад, якщо ви там хочете додати якусь умову, просто ви хочете знайти, якщо там є такий текст. Ви можете прописати цей текст. І таким чином система буде робити пошук. Також ви можете вибрати опцію з урахуванням регістру, чи це буде верхній регістр, чи, наприклад, нижній. Повернемось до нашого шаблону стандартного. Тип даних. І ось тут дуже багато типів даних. Як бачите, спочатку у нас йде країна, для якої це доступно. Ізраїль, Індія, там якісь коди і так далі. Але якщо ми трошки прогорнемо вниз, ми бачимо такий пункт, як глобальний. Це означає, що це буде діяти не тільки для якоїсь певної країни, а для всіх, Україна в тому числі. Наприклад, домене ім'я, якісь справки, номер імеї, IBAN, SWIFT, відстеження кредитної картки, номер кредитної картки, номер паспорта і так далі, і так далі. Можемо обрати щось. Рівень відповідності можемо вказати, наскільки воно повинно співпадати, як ми вважаємо, наприклад, там ставимо високий параметр. І ось тут нам потрібно вказати мінімальну кількість унікальних збігів і мінімальну кількість збігів в цілому. Наприклад, якщо ми використовуємо список слів, вибираємо режим збігу мінімальну кількість унікальних слів. І ось тут, наприклад, в нашому списку слів є 10 слів. І ми хочемо аналізувати тільки ті файли, якщо там тільки ті документи,
так, в яких знаходиться там два чи три слова з нашого списку слів. Таким чином, ми можемо виставити трієчку. Ми кажемо, що якщо в документі є три унікальних слова зі списку слів, які ми створили, то ми вважаємо, що це конфіденційний документ. І також є мінімальна кількість виявлень цього слова. Якщо, наприклад, у нас є три слова, і вони повторюються лише один раз, то ми вважаємо, що це конфіденційний файл. Якщо, наприклад, у нас є два, то означає, що нам потрібно, щоб кожне слово повторилось два рази. І таким чином правило спрацює. Якщо ми хочемо просто створити правило, нам не потрібно вказувати там, мінімальну кількість і так далі, ми можемо просто прописати одиничку, таким чином одне слово унікальне, один раз знайшли в документі і вважаємо, що воно конфіденційне. Після того, як ми задали умови, до речі, ми можемо створювати нову групу мов, наприклад, ми кажемо або ось ці, і також ці. Це дуже складні типи правил. Я не рекомендую вам створювати надумови, тому що це трошки складно, і тут повинно, щоб це працювало, тут потрібно дуже все гарно проаналізувати. Тому якщо ви хочете просто використовувати DLP і, наприклад, знаходити файли там з конфіденційною інформацією і помічати їх, тому використовувати звичайний, наприклад, оператор або. Також ще є оператор не. Але він нам зараз не потрібен. Давайте видалимо його. Натискаємо продовжити. І ось тут найцікавіше. Коли ми знайшли такий файл, ми хочемо щось зробити. Наприклад, що ми можемо зробити? Блокувати доступ за межі організації. Ситуація. Наш бухгалтер випадково чи не випадково поширив якийсь там якусь таблицю там до Gmail аккаунту, яку не потрібно шерити. І ми можемо зробити якісь дії. Заблокувати доступ за межами організації. Цей файл автоматично видалить всі користувачі не з нашої організації. Попередить про надання доступу стороннім користувачам. Заборонить такі дії, як друк, копіювання і завантаження для наших користувачів з рівнем доступу, перегляд та коментування. І застосувати мітки диска. Ось це, до речі, чудова річ. Ми можемо в самих файликах створювати спеціальні мітки. І, наприклад, в мене є мітка, вона називається File Sensitive, і в ньому є там два значення. Конфіденційно, наприклад, і публічно. І якщо ми знаходимо такий конфіденційний файл, ми можемо помітити його такою міткою. І ось тут, якщо ми вибираємо мітку, ми можемо відредагувати, чи може користувач, наприклад, змінити цю мітку, чи не може, наприклад. Ну, якщо там, наприклад, помилково це було. Наприклад, ми можемо не дозволяти. Таким чином ми будемо помічати наші файли мітками. Сповіщення. Це вже ми проходили. Ті ж самі сповіщення, рівень важливості. Можемо надіслати в центр сповіщень і повідомити усіх відповідальних особ. До речі, до міток. Давайте зараз я перейду в диск і продемонструю, що таке мітки. Наприклад, створимо якийсь файлик, чи в мене вже є. І ось тут зверху, як ви можете побачити, в мене є ось така міточка confidential. Натискаю переглянути мітки, і я можу змінити її на паблік. Це дуже крута річ, їх можна використовувати для того, щоб, ну, наприклад,
робити більше систем фільтрації, чи, наприклад, зберігати файли по тим місцям, де це необхідно. Наприклад, у нас є система фільтрації по папкам, так? Але ще, окрім папок, ми хочемо на самих файликах надавати якусь мітку, щоб розуміти, до чого цей файл відноситься, чи, можливо, якийсь там рівень доступу і так далі. Ви можете створювати там будь-які мітки, це можуть бути поля з вибором дати, наприклад, з електронною адресою, з ім'ям, наприклад, де вам потрібно буде ввести ім'я. Дуже багато прикладів цих міток. Ми, до речі, ще про них сьогодні поговоримо. І також, коли я вибираю confidential тип мітки, як бачите, зверху міняється значок поділитись, наприклад, якщо вибрав паблік, то в мене просто замочок. Якщо вибрав confidential, то в мене з'являється такий щиток. І цей щиток попереджує користувача, що документ містить конфіденційні дані. Таким чином спрацьовують правила DLP, і система автоматично там за якимось словом, в моєму випадку, якщо не помиляюсь, якщо в мене є мітка confidential, чи список слів, потрібно передивитись, але не суть. Мається на увазі, що якщо правила DLP знайшли якийсь конфіденційне слово, яке ми вважаємо, то автоматично воно помічається файлик таким щитком. Натискаємо «Продовжити» і ось тут перевіряємо, чи все ми зробили правильно. Відомості, область дії, де працює, за якими умовами, і що буде виконуватись, коли ми знайдемо такі файли. Сам статус правила – неактивний чи активний. Тут все дуже просто. Ось такий тип правил буває, як вони називаються правила DLP. Ще раз нагадаю, що вони доступні не для всіх, вони доступні для тих користувачів, у кого є Google Workspace for Education Enterprise. І також ці правила, вони називаються правила DLP, вони якраз таки допомагають нам від втрати конфіденційної інформації. А саме допомагають тим, що мають якісь певні дії, обмеження доступ, вилучення користувачів з документів і так далі. Колеги, що ви скажете щодо перерви на 15 хвилин? Якщо так, то можете, будь ласка, відправити плюсики в чатик. Подивимося, скільки буде плюсиків. Так, бачу багато плюсиків. Добре. Тоді зараз 3.18. Давайте ми зберемось через 15 хвилин і в 3.35 продовжимо. Так, і я бачу, у когось там була піднята рука. Так, Андрій. Окей, Андрій не відповідає поки що. Добре, тоді до 3.35, колеги.
Так, сподіваюся, що всі вже на місці і у всіх є чашечка смачної кави чи чаю. І давайте подивимось, є трішки в нас запитання. До речі, колеги, нагадаю, що ви можете задати запитання за допомогою функції активностей в Google Meet. Для цього вам потрібно натиснути на активності, воно з самого правого знизу. І ось тут є QA. І ось тут ви можете натиснути на кнопочку «плюсик», запитати і написати своє запитання. Також ви можете це запостити анонімно, якщо потрібно. Так, перше питання, Олена. Нагадайте порядок отримання доступу до відео та зустрічі. А вибачте, будь ласка, вас не чутно. Так, так. А зараз чутно? Чи тільки мені не чутно? Чути добре. Добре, добре, чутно. Все, дякую. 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 Нагадайте порядок отримання доступу до відео цих зустрічей. Для всіх колег скажу, що зараз ми з моїми колегами вирішимо, як ви отримуєте доступ. Чи це буде розсилка, але можете не хвилюватись, усі отримують запис відео, плюс ті люди, які не були присутні на відео, на зустрічі, вони також отримують доступ до цих посилань, до цих відео. Алекс пише, я так зрозумів, що наявність інструменту дослідження залежить від ліцензії Google Workspace. Ні. Інструмент дослідження, він є у всіх підписках, але він змінюється в залежності від типу. Наприклад, якщо у вас найменша підписка Google Workspace, то у вас є обмеження в кількості джерелах та в діях. Якщо у вас підписка звичайна Enterprise, то у вас є всі джерела, але немає дій. Якщо у вас є Enterprise Plus, то у вас є можливість виконувати дії. Це те, що я демонстрував, що, наприклад, там з консолі адміна заборонити доступ до якогось файлу чи видалити повідомлення з Gmail користувача. Можна спитати, в нас є підписка на безкоштовна і два платних акаунти. Як тоді це працює? Дивіться, функціонал консолі, він залежить від самої високої підписки. Мається на увазі, якщо у вас є там найвища ліцензія, то весь функціонал, він вам, він у вас буде доступний. Але в мене немає такого пункту. Але якщо ви приміняєте якісь політики, наприклад, ті ж самі правила, які доступні тільки для ентерпрайзу, чи розширене управління девайсами, як на попередній зустрічі у нас було, то вони будуть примінятися тільки на тих користувачів, у яких є потрібна ліцензія. Зрозуміло. Так, так, будь ласка. У мене немає пункту такого в меню. А перевірте, будь ласка, свою ліцензію в пункті оплата, і ви можете перейти в пункт інструменту аналізу за допомогою створення звітів, і ось тут є аудит і аналіз. Ви також автоматично можете перейти туди. Також, якщо у вас, дуже рідко, але, можливо, у вас дуже стара версія Education, тому дійсно це в новому Google Workspace. Цей інструмент, він доступний у всіх підписках. Але якщо у вас старий Education, якщо не помиляюсь, він просто називався G Suite Education, якось так, то, можливо, у вас буде ще старий журнал подій. Окей, тоді йдемо далі. І наступне, що ми подивимось, це доступ до меж безпечних додатків. Це по більшій частині одне налаштування, але воно дуже важливе. Для чого воно потрібно? Воно потрібно, щоб
коли ми підключаємо свій обліковий запис, наприклад, до якоїсь там системи 1С, можливо, можливо, там хтось використовує інші системи, там, ну, дуже багато різних систем, платформ, інструментів. І інколи системи, вони не всі є перевіреними Гуглом. І якщо вона не є перевіреним Гуглом, то вона потребує доступ. І цей доступ, він регулюється за допомогою менш безпечних додатків. За замовчуванням ця фіча, вона вимкнена, але я рекомендую її увімкнути для того, щоб ви могли робити базові дії. Навіть якщо у вас є такий функціонал відправки листів, там з сайту, наприклад, у вас є форма, і всі користувачі можуть звертатись за цією формою. І вам потрібно відправляти листа за цією формою на вашу пошту, наприклад. І для цього потребується також доступ до менш безпечних додатків. Тому це налаштування, воно регулює налаштування у всіх користувачів. Ви повинні дозволити використовувати доступ до менш безпечних додатків, а потім за допомогою пошуку прописати Less Secure Apps, чи вийти за допомогою свого облікового запису через налаштування безпеки. Перейти за другим посиланням, і ось тут буде такий повзнок. Його потрібно увімкнути для того, щоб це налаштування почало працювати. Додам, що це налаштування, його будуть видаляти. Поки що немає інформації, на що його замінять і як можна буде регулювати доступ менш безпечних додатків. Поки що для корпоративних акаунтів воно є. Якщо не помиляюсь, для Gmail акаунтів його вже немає. Тому, якщо потрібно доступ до таких додатків, ви можете спочатку включити його для організації, а потім вже на тому акаунті, з якого ви будете відправляти пошту. Також дуже важливо, що інколи це налаштування, воно може спрацьовувати протягом 24 годин. Тут мається на увазі, якщо ви його увімкнули, то воно може увімкнутись повністю через 24 години. Але це максимальна пропагація, яка може бути. Зазвичай все це швидше буває там за годину, за дві години, але інколи і такі ситуації бувають. Тому тут також потрібно розуміти, що налаштування не швидке, і, можливо, ви не встигнете щось там зробити. Тому його краще умкнути ще на початку створення Workspace, чи на початку обговорення якихось там інтеграцій і так далі, щоб потім не виникало проблем. Йдемо далі. І далі у нас йде налаштування двоетапної перевірки. Дуже класна річ. В принципі, я рекомендую всім використовувати це, тому що автентифікація – це, наприклад, найпопулярніший рівень безпеки, який існує зараз у всіх системах. Є двоетапна перевірка, а є мультиетапна перевірка, коли нам потрібно не тільки там підтвердити, наприклад, вхід методом смс-ки чи відповісти на дзвінок, а ще й зробити інші активності. Тому я завжди рекомендую умкнути двоетапну перевірку, особливо для тих акаунтів, які цього, ну, реально потребують. Також, що в нас є при налаштуванні, ви як адміністратор, ви можете дозволити, наприклад, у вас немає такої обов'язкової політики, наприклад, що усі організації повинні там використовувати двоетапну. Ні, ви можете що зробити? Ви можете дозволити всім в організації вмикати двоетапну перевірку. Це буде залежати від користувача, якщо йому так зручно, це окей. А також ви можете дозволити та примусово, наприклад, увімкнути двоетапну перевірку для, наприклад, якогось відділу, для IT-відділу чи бухгалтерії, тому що це більш такі серйозні відділи, які потребують
безпеки. Також у нас є примусове застосування. Дуже важливий момент. Ніколи не потрібно вмикати двоетапну перевірку примусову до того моменту, як ми не встановили всім цю двоетапну перевірку на аккаунтах. Чому? Тому що якщо ви, як адміністратор, увімкнете двоетапну перевірку, а наші користувачі, наприклад, вони у себе в аккаунті її не увімкнули, то вони ніяк взагалі не зможуть увійти в свій обліковий запис. Це дуже серйозно, тому що інколи бувають такі ситуації, що прийшов новий співробітник, чи, можливо, там співробітники, які не часто комунікують, чи не знають, хто їх адміністратор, в них є спосіб комунікації лише, наприклад, пошта, так, чи чатик. І ви вимикаєте пошту, і ніхто ніяк не зможе там зв'язатись, ну, дуже багато проблем буде. Тому перед тим, як увімкнути примусове застосування, спочатку потрібно переконати, що всі наші користувачі увімкнули двоетапну перевірку в себе в аккаунтах, а потім вже ми вмикаємо її в консолі адміна. Щоб увімкнути двоетапну перевірку, потрібно перейти в керування обліковим записом, безпека, і зараз не той аккаунт. І двоетапна перевірка. Натискаємо «Почати», проходимо всі етапи, додаємо номер мобільного телефону чи етапи, чи якісь інші методи підтвердження, наприклад, там резервна пошта і так далі, і вмикаємо двоетапну перевірку. Тому, як ви бачите, навіть те, що я казав, є такий пункт «Увімкнути з». Якщо ви розгортаєте це налаштування, то ви можете задати такі пункти, як «Увімкнути з», і обрати дату, коли це налаштування буде примусовим. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб ви, наприклад, зробили оголошення в своїй організації, сказали, що всім до такого числа увімкнути двоетапну перевірку, бо у вас тоді не буде доступу. І користувачі повинні за цей період увімкнути цю перевірку. Новий період реєстрації користувачів, час, протягом якого нові користувачі можуть зареєструватись до примусового застосування. Це налаштування, воно пов'язане з тим, якщо у вас вже використовується двоетапна перевірка, а ви створили нового користувача. І ви надаєте йому можливість, саме нового, і ви надаєте йому можливість якраз таки додати номер телефону чи підтвердження для того, щоб він міг заходити в свій аккаунт. Частота. Дозволити користувачу визначати надійні пристрої. Можна дозволити користувачам не проходити двоетапну перевірку під час кожного входу на надійних пристроях. Це ті пристрої, які система Google автоматично аналізує, чи ті пристрої, які в нас вже є в консолі адміністратора. Є декілька методів. Ви можете застосовувати усі, мається на увазі телефон, SMS, Google Аутентифікатор, наприклад. До речі, рекомендую встановити цей додаток, тому що Google Аутентифікатор – це дійсно крута річ, яка допоможе вам використовувати двоетапну перевірку не тільки в Google, а й з іншими вашими улюбленими сервісами. Усі, окрім кодів підтвердження в текстових повідомленнях і телефонних дзвінках, наприклад, якщо у нас є користувачі, наприклад, вони не хочуть там в ніякому випадку давати свій телефон, налаштовувати там пошту, але у нас є така політика безпеки, що потрібна двоетапна перевірка. Тому вони можуть використовувати інші додатки, як той самий Google Аутентифікатор чи інше. І ось тут ми можемо якраз таки і заборонити підтвердження в текстових повідомленнях і телефонних дзвінках. Ключі безпеки. Це, можливо, ви колись бачили, це такі як флешки,
накопичувачі, вони вставляються в USB, і ключик цей він автоматично надає доступ. Ці ключики також можна придбати. Зазвичай їх розгортують і закупляють в таких дуже великих організаціях, прям, де все секюрно. Ну, в принципі, якщо у вас є і є такі ключі, тому ви також можете їх використовувати. Пільговий період щодо ключів безпеки і коди безпеки. Тому ще раз, якщо ви хочете примусово застосувати двоетапну перевірку, дуже важливий момент, для початку ви повинні повідомити всіх користувачів, переконатись, що всі користувачі додали, вимкнули двоетапну перевірку, а потім вже примусово застосовувати її в організації. Одну секундочку, панове, вибачаю. Так, давайте зробимо ось так. Picture in picture. Yeah. І йдемо далі. Далі. У нас є керування паролями. Дуже проста, але ефективна річ для того, щоб забезпечити, зробити нашу організацію більш безпечною. Ми можемо для наших користувачів задати складність паролю. Тут мається на увазі тривалість кількість символів, які має встановити там мінімальна кількість 8, максимум 100. Встановлюємо мінімальну довжину і максимальну. Можемо примусово застосовувати їх. Вимкнути, застосувати надійний пароль, щоб вимкнути цю фічу. І використання вторману. Чи може користувач використовувати попередні паролі. Термін дії – це час, через скільки пароль потрібно буде змінити. Якщо, наприклад, ви задали там 30 днів, то через 30 днів система автоматично, наприклад, може викинути вас з сесії, чи якщо ви там залогінитесь ще раз, вона автоматично скаже вам, що ваш пароль вже застарів, потрібно його оновити і оновіть нинішній. З мого досвіду, та, в принципі, є така практика, що використовувати 60 днів – це найкращий діапазон для того, щоб змінювати пароль. Але є і організації, які там змінюють і 30 днів, наприклад. Але пароль все рівно потрібно міняти, тому що ну, ви реєструєтесь на сайтах, можливо, десь кудись заходите зі свого облікового запису. Інколи ці системи можуть там, наприклад, зламати, отримати якісь дані. Тому рекомендую кожні 60 днів змінювати пароль. Так, ідемо далі. Трошки вниз. Відновлення облікового запису. Тут ми можемо дозволити суперадміністраторам використовувати резервну електронну адресу для того, щоб вони могли самі без реселера, наприклад, чи іншого суперадміністратора відновити собі аккаунт. Відновлення облікового запису користувача також само, якщо користувач там забув пароль чи ще щось, замість того, щоб турбувати адміністратора, він може сам за допомогою своєї резервної електронної пошти відновити аккаунт. Тому ми можемо тут увімкнути чи вимкнути ці фічі. З мого досвіду я рекомендую цю фічу вмкнути для суперадмінів, для користувачів не рекомендую, тому що аккаунт можуть взламати, наприклад, дізнатись пошту, дізнатись телефон, увійти, підробити якось. Інколи це може привести до того, що якісь дані будуть втрачені, наприклад. Тому відновлення користувачів тільки
за допомогою адміністратора. Ну і суперадмін, якщо, наприклад, ви працюєте з нами як реселер, то з нами як з реселером, то ви можете, в принципі, цю фічу вимкнути в рамках безпеки. Якщо з Гуглом, то, наприклад, рекомендую вимкнути, тому що якщо ви єдиний суперадмін і ви забули пароль, то це дуже такий, не те, щоб складний, а він дуже важкий процес для відновлення, тому що потрібно буде зробити багато дій для верифікації, підтвердити Гуглу, що дійсно ви той користувач і ви їм володієте цим аккаунтом. І це може зайняти якийсь тривалий час, тому я б для Гугла рекомендував увімкнути, якщо напряму ви з Гуглом працюєте. Йдемо далі. І наступна фіча – це доступ з урахуванням контексту. Ця фіча, додам, що вона доступна користувачам з ліцензією Enterprise. Що це таке? Це такий аналог від аналог доступів як VPN, але це не зв'язано з мережею і тунелями. Тут більше враховується контекст нашого облікового запису, нашого пристрою, наприклад, для того, щоб видавати доступ до наших сервісів. І для того, щоб це зробити, нам потрібно задати рівень доступу. Давайте створимо рівень доступу, назва, опис. Є базова, є розширена. В розширено використовується також регулярний вираз SEO. Також розширена версія, вона має змогу більше можливостей. Якщо ви знаєте регулярний вираз, ви можете за допомогою нього створювати більш такі мультирівневі доступи для того, щоб входити в наші сервіси. Але якщо потрібно створити там, якщо ви не володієте цими навичками, базова версія також підійде для того, щоб забезпечити свою організацію, зробити її більш безпечною. Перше, що у нас є атрибути. І ось тут ми можемо вибрати, застосовуються атрибути чи не застосовуються. Наприклад, ми зможемо створити правило дійсності, ми кажемо, що це повинно бути, чи правило вилучення, наприклад, що якщо хтось там логіниться з такого пристрою, то це не потрібно. Наприклад, то ми не даємо доступ. Так, ще раз вибачаюсь, колеги. Є. І, наприклад, давайте створимо застосовують атрибути. Додаємо перший атрибут і який у нас є атрибут. Під мережа IP найбільш популярна в світі. Ми можемо сказати, що користувачі в нашій організації повинні заходити в наші корпоративні сервіси, мається на увазі Gmail, Drive, можливо, SAML, якісь додатки, які ви підключили. Тільки з корпоративної мережі. Задається дуже просто в форматі IPv4 чи IPv6. Ми вказуємо IP-шник нашої мережі. І таким чином, якщо користувач увійде з іншого IP-шника, то він автоматично буде, його доступ буде автоматично відказаним. Відмовлений, вибачаюсь. Географічне місце положення. Тут ми можемо обрати, з якої країни користувачі можуть входити. Цю також інформацію ми передаємо, коли ми логінимось в наш обліковий запис. І з нашого пристрою, і цей пристрій попадає в консоль адміна. І система може брати таку інформацію та видавати рівень доступу в залежності від країни, в якій ви знаходитесь, чи повинні знаходитись, щоб отримати доступ. Дуже просто, ви можете вибрати одну країну, можете дві вибрати різні.
і таким чином створити рівень доступу. Правила для пристроїв. Ось тут, що ми можемо зробити? Ми можемо сказати, що коли користувач логіниться в свій обліковий запис з якогось пристрою, то йому потрібно отримати спочатку схвалення адміністратора. Цю тему ми проходили на попередньому адміністратору, як включити налаштування, щоб давати дозвіл на вхід, наприклад, дозвіл на встановлення робочого профілю на пристрої, наприклад, чи дозвіл на використання девайсів. Ще раз нагадаю, що це можна вимкнути за допомогою універсальних налаштувань. Перейдемо в наші пристрої, мобільні пристрої та кінцеві точки, налаштування, універсальне налаштування. І ось тут нам потрібно обрати, бачите, не туди, безпека. І в безпеці дозволи для пристроїв. Таким чином, коли користувач логіниться в систему, адміністратору приходить повідомлення. Ми це можемо перевірити в кінцевих точках. Бачимо, що статус очікується на схвалення. І поки адміністратор не зробить ось так, схвалити пристрій, наш користувач не отримує доступу до його корпоративних сервісів. Потрібен корпоративний пристрій. Також проходимо в попередньому тренінгу, що якщо ви завантажили список всіх корпоративних пристроїв в вашу систему, це можна зробити через пристрої, мобільні пристрої та кінцеві точки. Ресурс компанії, плюсик, вибирати тип пристрою, наприклад, Mac. Завантажуйте шаблон, в якому потрібно вказати лише два атрибути, це серійний номер і asset tag, це tag, він може бути будь-яким. Там, наприклад, пристрій бухгалтера, там пристрій якогось директора і так далі. Потрібно блокування екрану. Тут система буде аналізувати дані, чи є на нашому пристрої блокування. Це може бути що завгодно. На мобільних пристроях там обов'язковий пароль, наприклад, Face ID, Touch ID, так і на комп'ютерах пароль, комбінація Face ID чи Touch ID. І чи підтримується шифрування пристрою. Не підтримується, не зашифровано чи зашифровано. Тут мається на увазі, що взагалі чи шифрується наш пристрій. Система також отримує ці дані. ОС пристрої. До речі, дуже чудова фіча. Тут ми, як адміністратори, можемо налаштовувати, з яких же операційних систем, з якої версії потрібно, наші користувачі можуть отримувати доступ. Наприклад, у нас є політика, яка забороняє дуже застарілі Windows девайс. Наприклад, користувач там з Windows 8 чи 7, чи навіть XP, він не зможе там увійти в наші сервіси. Тільки там з 11, наприклад, з 11 Windows він може увійти в систему. Також тут підтримується macOS, як бачите, iOS пристрої. Пристрої Android, Linux так само. Вибрати, як задати, потрібно вибрати операційну систему і вказати мінімальну версію. Що мається на увазі під мінімальною? Ви можете створити таке порогове значення, якщо, наприклад, у вас версія там, наприклад, ви вписали мінімальна версія 15, а у вас 16, у вас автоматично буде доступ. Якщо у користувача там версія нижча 14, то він не зможе увійти в наші сервіси. Здавати можна в будь-якому форматі. Взагалі є мажор, мінор і патч. Наприклад, якщо ми кажемо про пристрій macOS, то ми можемо побачити, що тут 12.6. Операційна система. Інколи там бувають 12.6, наприклад, і 2, наприклад.
Вона додаткова і версія виправлена. До речі, що стосується пристроїв, саме операційної версії ОС і правила для пристроїв, для того, щоб система могла отримувати дані, нам потрібно встановити спеціальний контролер, який буде збирати цю інформацію. І і цей контролер, на жаль, чи можливо не на жаль, для кого це плюс, для кого це мінус, він підтримується тільки в браузері Google Chrome. Наприклад, якщо ви використовуєте там Mozilla, Opera, Tor, Firefox, ну неважливо що, і чи ваш користувач, і ви як адміністратор задали, що там потрібна перевірка пристроїв, і користувач спробує увійти за допомогою, він навіть може підходити по всім параметрам, але система, оскільки не зможе прочитати контекст його пристрою, вона автоматично скаже, що в доступі відмовлено, тому що вона не зможе зрозуміти, вона не зможе передати інформацію в консоль адміна і не зможе проаналізувати пристрій. Тому, якщо ми задаємо такі налаштування, будь-яка спроба увійти без цього контролеру, навіть якщо девайс підходить під наші умови, під наші атрибути, він автоматично отримає відмову. Тому якось тут є жовта плашка, то потрібно встановити веб-переглядач Chrome, браузер мається на увазі, і встановити спеціальне розширення Endpoint Verification. Ось так воно виглядає. Воно автоматично, і також ви можете вручну синхронізувати дані для того, щоб передати в консоль адміна. І таким чином цей контролер збирає інформацію, збирає контекст вашого пристрою та передає в консоль адміністратора. Тому, як я казав, можливо, це для когось мінус, а можливо, ще й плюс, тому що Chrome, Google, все це від однієї компанії, тому якщо використовувати Chrome, то використовувати по повній. Ви можете робити декілька рівнів атрибутів під мережу IP, там декілька і так далі. Ви можете навіть, наприклад, ви створили вже якусь умову, і, наприклад, там, давайте дамо назву. Я створив, наприклад, цей рівень доступу. Він у мене складається тільки там з однієї умови, умова для пристроїв. І ви можете створити мульти-умови, наприклад, використовуючи вже готові якісь рівні доступу. Наприклад, у мене є рівень доступу, в умовах якого є, що схвалення адміністратора потрібне для того, щоб увійти в сервіс. Я можу вибрати його, також я можу задати, що тільки юзери, у котрих є макбуки, можуть логінитись і так далі, і так далі. Можу зробити такі мультирівень. Після того, як ми задали рівень доступу, нам потрібно його назначити. Призначаємо ми цей рівень доступу на наші сервіси. Сервіси корпоративні, мається на увазі ті, які дає нам Google, Gmail, Google Chat, Google Meet і так далі, і так далі. Ще дуже круто, що цей інструмент він підтримує сервіси, які були налаштовані за допомогою протоколу SAML. Це означає, що ми можемо підключати ці сервіси і також регулювати доступ цих сервісів через одну консоль. Нам не потрібно інші платформи, інші інструменти, які це можуть. Нам потрібно лише налаштувати SAML і використовувати доступ з урахуванням контексту. Щоб призначити рівень, все просто, обираємо сервіс, обираємо рівень, обираємо застосувати до додатків Google для настільних комп'ютерів і мобільних пристроїв. Натискаємо «Зберегти»
І таким чином бачимо застосовано. А також є можливість призначити рівень доступу до консолі адміна, але перш ніж це зробити, потрібно розуміти, що якщо щось піде не так, чи ви допустили помилку, то це буде максимально важко відновити цей доступ. І власноруч ви це не зможете зробити. Потрібно чи проходити по умовам, чи звертатись через реселера, або якось через підтримку Google, щоб вони могли відімкнути цю фічу. Але це також не швидкий процес. Далі, що у нас є, це повідомлення для користувача. Ми можемо додавати власний текст. Наприклад, якщо користувач не проходить по нашим умовам, то як тільки він відкриває якийсь сервіс, йому автоматично система буде давати ось таке повідомлення. У вас немає доступу. І ось тут наш текст, який ми самі можемо зробити. Наприклад, ви можете написати, що якщо у вас немає доступу, зверніться, будь ласка, до вашого адміністратора і дати якісь дані, наприклад, номер телефону чи пошту. І після того, як все ви задали, вам потрібно буде увімкнути цей доступ з урахуванням контексту. Що ж, з більшою частиною безпеки ми закінчили, і зараз ми можемо перейти до наших додатків. Всі додатки і всі налаштування додатків ви можете налаштувати через пункт в консолі адміна «Додатки». В Google Workspace ви можете налаштувати ваші основні сервіси. Це 15 сервісів корпоративні, і якщо не помиляюсь, в Education Classroom він вважається як основний, тому їх там може бути 16, або трошки більше. І додаткові сервіси ви також можете регулювати рівень доступу. До речі, в додаткових сервісах, так, бачите, ось у мене корпоративний Workspace, тому Classroom він вважається як додатковий сервіс. А у вас, як у Education, то він буде як основний. Є такий інструмент, я про нього розповідав, Google Takeout. Він дозволяє викачати інформацію, він безкоштовний. І оскільки він дозволяє викачати інформацію, тому це може бути таким дуже важливим моментом, щоб ми не втратили інформацію, я рекомендую його вимкнути. І вимкнути лише для якогось оргюніту. Наприклад, є задача викачати дані користувача, створіть якийсь оргюніт, наприклад, там викачення даних чи архів, і дозвольте використання цього сервісу тільки в цьому оргюніті, тому що будь-який користувач, там, учень, вчитель може скачати інформацію та, наприклад, розповсюджувати її десь. Так, одну секунду. Щоб вимкнути цей сервіс, натисніть на нього і оберіть «Вимкнути чи вимкнути». Йдемо в наші додатки і перейдемо в налаштування наших основних сервісів. Почнемо спочатку з Gmail. У нас є декілька категорій. Статус серверу, чи він увімкнений для наших користувачів. Налаштування користувача. Маршрутизація за умовченням, безпека, доступ кінцевих користувачів. Дуже багато пунктів. Давайте почнемо з налаштування користувача. І ось тут ми можемо задавати налаштування щодо користувачів і їх інтерфейсу Gmail. Перше, інтелектуальні функції та персоналізація рекомендую вимкнути. Це фічі в Google.
він дає рекомендації, можливо, ще якісь фішки, наприклад, там каже, що тут потрібно вімкнути ці повідомлення. Ну, це рекомендації Google, тому я рекомендую їх використовувати. Чи може користувач у себе в інтерфейсі Gmail ставити свої теми? Сповіщення про прочитання електронних листів. До речі, фіша, яка дозволяє відправляти лист, і якщо у вас увімкнена ця фіша, то користувачу, якому відправили, він відкриває листа, і йому автоматично система пропонує підтвердити, що він отримав листа. І таким чином ви завжди можете бачити, чи прочитав цей користувач листа, чи ні. Єдине, що це не обов'язкова фіча, тому користувач, який отримав листа, він може просто натиснути там cancel, відмінити, і ви не отримуєте повідомлення. Тому це така опціональна фіча, не скажу, що вона прям дуже ефективна, але якщо ви там спілкуєтесь з партнерами, можливо, можете домовитись і там увімкнути цю фічу. Делегування електронної пошти дозволити користувачам передавати доступ до своїх поштових скриньок іншому домені. Тут дуже специфічна фіча. Вона дозволяє підключити пошту користувача. Мається на увазі, якщо я перейду в пошту. І ось тут у мене буде можливість вибрати пошту, лише пошту. У мене не буде доступу до всього аккаунту, я зможу перейти, але я зможу тільки перейти в пошту саме Gmail. Це потрібна фіча, коли, наприклад, у вас є якийсь аккаунт, наприклад, там Hi, чи, можливо, якісь загальні аккаунти. Це не Google групи. Це не Google групи. Вам потрібен цей аккаунт, тому що в нього є ідентифікатор унікальний, і ви там можете робити з ним якісь інтеграції. І це корисна фіча, щоб не давати доступ, там, пароль, наприклад, всім користувачам на цей аккаунт. Ви можете просто підключити пошту, щоб вони могли, наприклад, там працювати в цій пошті, керувати там папками, мітками і так далі. Тому якраз ось ця опція делегування, вона дає можливість увімкнути чи вимкнути цю опцію. В принципі, з мого досвіду, її не так часто використовують, по більшій частині, якщо так потрібно, то вже дають пароль, але в рамках безпеки все ж таки делегування виглядає більш безпечним, ніж надання повного доступу до аккаунту. Угу. Із таких популярних налаштувань тут, в принципі, нічого більше немає. Єдине, що офлайн доступ можемо дозволити чи не дозволити. Що це таке офлайн? Наприклад, ми працювали, вимкнули інтернет, дуже актуальна ситуація зараз. І без інтернету в нас починає все там починає не завантажуватись, так? Якщо ми оновимо сторінку, то взагалі там у нас буде помилка. Офлайн доступ, він дозволяє працювати з Gmail, наприклад, ми працювали, у нас дуже багато листів, вимкнули інтернет. Що ми можемо зробити? Ми можемо працювати з нашою поштою, але в дуже лімітованому стані. У нас буде той самий інтерфейс, ми можемо відповідати на листи, наприклад, там, написати відповідь, натиснути відправити, і як тільки з'явиться інтернет, буде автоматична синхронізація, всі ці зміни, які ви робили в режимі офлайн, вони автоматично примінюються до вашої пошти. Тому зараз в зв'язку з цим відключенням в нашій країні я рекомендую вимкнути, тому що, ну, дійсно крута фіча і актуальна на цей момент.
Йдемо далі. Давайте переглянемо такий пункт, як маршрутизація за умовченням. Що це таке і для чого воно потрібно? А взагалі, що таке маршрутизація? Простими словами, це переадресація листів. Наприклад, є користувач, є інший користувач, і цьому користувачу хтось надсилає листи, і нам потрібно зробити так, щоб тому користувачу, якому надсилають листи, ці листи також приходили і іншому користувачу. Наприклад, там у нас був співробітник, це прям дуже актуальний кейс, був співробітник, він більше не працює, але в нього є партнери чи люди, які йому пишуть, і щоб постійно не перевіряти цю поштову скриньку і не зберігати її, тому що ми витрачаємо ліцензію зайву, цей акаунт не використовується, і для того, щоб не зберігати цей акаунт, ми можемо створити правило переадресації. Як його створити? Натискаємо «Додати інше правило». Ось тут ми можемо обрати тип одержувача конверту. Наприклад, це група, це можуть бути всі користувачі, в принципі, в домені, один одержувач чи відповідність шаблону. Мається на увазі регулярний вираз. Давайте більш простий. Приклад, один одержувач. І ось тут нам потрібно вказати адресу того співробітника, наприклад, який вже більше в нас не працює. Він буде одержувачем. Пишемо його електронну адресу. Наприклад, ось така його електронна адреса, так? Перевіряємо, щоб не було ніде пробілів, щоб все коректно. І далі, що ми можемо зробити? Ми можемо робити деякі зміни. Ми можемо відхилити повідомлення і налаштувати текст, наприклад, про відмову, чи змінити повідомлення. Можемо навіть відредагувати тему, наприклад, написати там, задати нову префікс тему, що там повідомлення від видаленого користувача. Але це не так часто використовують. Чому? Тому що коли ми створюємо таке правило, і лист, який приходить нам вже на ту пошту, яку ми вказали, то там ми можемо побачити, що лист відправляв такий користувач і відправляв на електронну адресу іншу, не нашу, яку там вказано. Тому, в принципі, це не використовується. Зміна маршрута. Ми можемо вибрати такі функції, також переспрямовувати спам, ігнорувати повідомлення про повернення листів цього одержувача, також рекомендую. І ось тут є декілька опцій. Ми можемо повністю змінити одержувача конверта. Наприклад, якщо це видалений користувач, так, то ми можемо просто змінити одержувача конверта. Потрібно лише вказати його електронну адресу. Я вказую, наприклад, іншого користувача в моєму домені, на кого потрібно замінити. Можемо замінити ім'я користувача і замінити домен. Але якщо є ситуація така, наприклад, що користувач існує, він нікуди не уходив, він працює і буде працювати, але все рівно нам потрібно робити переадресацію, потрібно, щоб лист, який надходить цьому користувачу, він також надходив і іншому користувачеві. Тому що потрібно зробити? Писати його електронну адресу і ось тут вибрати опцію «Також доставити». Вибираємо «Додати інших користувачів» і в табличці натискаємо «Додати». Вписуємо електронну адресу того користувача, якому вже потрібно доставляти. Натискаємо «Зберегти». І таким чином ми бачимо, що при відправці листа на ось цю адресу цей користувач буде також отримувати листи. Ви можете навіть додати декількох, можете додати таку електронну адресу, наприклад, іншого користувача, і зберегти. І ви можете навіть робити переадресацію для користувачів не з вашого домену.
Наприклад, у вас є інший аккаунт, наприклад, Gmail, і ви просто хочете зберігати там архів. Вказуємо електронну адресу користувача в нашій організації. До речі, ось в першому пункті ми можемо вказувати лише тільки користувачів з нашої організації. Якщо ми вкажемо там користувача з іншої організації, то це правило не створиться і нам видасть помилку. А ось тут ми можемо вже вказати кого завгодно. Пишемо електронну адресу, наприклад, якусь. Зберегти, і таким чином лист, який відправлений на корпоративний обліковий запис, він буде потрапляти також і на gmail.com. Чи Укрнет, чи, можливо, у вас є інший провайдер, ви також можете це зробити. Опції. Я рекомендую вибирати другу опцію, тому що в першій лише з нерозпізнаними адресами, а в другій не розпізнані, так і розпізнані адресами. Що тут мається на увазі? Тут трошки неправильний перевод, тому що Google пояснює це як аккаунт, який був призупинений, він вважається нерозпізнаним, а аккаунт, який там в звичайному статусі, він є розпізнаним. Тому якщо це видалений аккаунт, тому потрібно використовувати другу опцію. Натискаємо «Зберегти», і таким чином ми створили правило. Можемо вибирати швидкі дії, бачимо статус, порядковий номер, ідентифікатор, і наслідки – це ті дії, які ми, наприклад, налаштували. Так, як бачите, можемо ось таку тему з моїх прикладів зробити. Ще є, наприклад, відповідність шаблону, дуже крута річ. За допомогою регулярного виразу ми можемо відловлювати наші повідомлення. Що тут мається на увазі? Наприклад, у нас є електронна адреса, навіть їх там безліч. Цих електронних адрес. І замість того, щоб створювати там безліч цих правил, ми можемо за допомогою регулярного виразу задати одне правило і змінювати чи додавати когось до наших листів. Наприклад, в мене є аккаунти, їх там, наприклад, 700 штук, і я не хочу створювати 700 правил. За допомогою регулярного виразу я задав те, що якщо в мене назва цих аккаунтів тест, і в мене є комбінація з трьох цифр, наприклад, там зі 100 до там до 1000, до 999. Хтось пише тест, наприклад, 138 і вказує мій домен і відправляє листа, то я можу отримати цей лист на цю пошту. Також тут буде працювати, якщо хтось там відправляє листа на тест там 241, наприклад, чи на тест 758, я також буду отримувати листа за допомогою цього регулярного виразу. Як я вже казав, Google використовує регулярний вираз RE2, тому ви можете зробити валідацію. Наприклад, я пропишу там тест 123, збіг є, збіг, наприклад, 12, бачите, тому що в мене в регулярному виразі вказано, що там неважливо, головне, щоб була комбінація якась. Якщо я, наприклад, 4, збігів немає, якщо я там літеру, також збігів немає, тому є збіг. Тому ще раз, я рекомендую ці правила створювати, якщо був якийсь користувач, в нього була активна пошта, чи взагалі ми просто видаляємо цього користувача. В вашому прикладі це може бути вчитель, який працював, йому надходять якісь листи, і після того, як ви його видаляєте, ви можете створити це правило і переадресовувати його листи, наприклад, на вчителя, який його замінить.
припустимо, чи, наприклад, на групу якусь там, чи на ваш адмінський аккаунт, щоб ви самі відстежували. Йдемо далі. Є такий пункт безпека. Ось тут ми можемо вибирати, чи потрібно нам увімкнути захист. Захист від зашифрованих вкладних файлів від ненадійних відправників. Якщо система розпізнала такий файл, що ми робимо? Залишати електронний лист у папці вхідні, перемістити електронний лист у спам чи карантин, якщо він у нас є, наприклад. Дуже багато різних фіч. Захист від послань для IMAP, посилання зовнішні зображення. В принципі, за замовчуванням Google вже там налаштував так, що спам – це спам, безпечні повідомлення, вони аналізуються за допомогою DNS-записів, тому, в принципі, це можна і не налаштовувати, воно вже працює з коробки, як то кажуть, але якщо потрібно, ви можете там вимкнути цей захист, там не робити ніяких дій, наприклад, в моїй організації частину цих правил вимкнув, тому що специфіка бізнесу така, що потрібно комунікувати з будь-якими доменами. Вони можуть бути в чорних навіть списках, тому мені потрібно отримувати всі листи. В вашому випадку можна і не налаштовувати безпеку, але потрібно знати, що ви як адмін можете зробити якісь дії. Керування карантином. Ось тут ви можете створити карантин. Їх може бути декілька. Натиснувши перейти до карантину. Ми попадаємо в такий інтерфейс, і ось тут ми будемо бачити всі листи, які в нас є в карантині. Можемо натиснути керування, повернутися на попередню сторінку. Наприклад, якщо в нас є правило, що спам, якщо користувачі помічають лист як спам, то він попадає в карантин. І ось тут ми зможемо відкрити листа, там продивитись інформацію якусь. І, наприклад, обрати, схвалюємо ми його чи не схвалюємо. Якщо схвалюємо, лист потрапляє у вхідні. Якщо не схвалюємо, то лист не йде до користувача, а залишається тут. Йдемо далі. Ще один із головних пунктів – це відповідність. До речі, з цього інтерфейсу, відповідність місту, ми можемо задавати правила DLPID. Це ті правила, які мають детектори та мають дії. Ось, бачите, номер банківського рахунку глобально. І щоб їх створити, потрібно додати інше правило. Вибрати в виразах. Якщо я не помиляюсь, так. Розширений збіг за містом чи визначеного з містом. І ось тут ми можемо обрати, що нас цікавить. Номер кредитної картки глобально чи будь-яку іншу. До речі, тут ми можемо виставляти правила, якщо у вас є GDPR, наприклад, то ми можемо, встановити автоматичне видалення електронних листів і повідомлень в чаті. Наприклад, автоматично видаляти електронні листи і повідомлення, які зберігаються там 30 днів, чи не видаляти з такими мітками і так далі. З комплаєнс закінчили, йдемо, ще є такий пункт, це налаштування, фішинг, поширення спаму, так.
І ось тут у нас є фічі, які, в принципі, потрібно використовувати, дивлячись по ситуації. Перше – це білий список електронних адрес. Якщо у вас є партнери чи користувачі, які вам пишуть часто, і, можливо, вони почали потрапляти в спам, то я що рекомендую – це додати їх IP-адресу до білого списку електронних адрес. Таким чином, Google буде їх пропускати через спам-фільтр, і ви будете отримувати ці листи. Щоб додати IP-шку, дуже все просто. Введіть її, введіть IP якийсь там, наприклад, там. Якщо потрібно декілька, то просто поставте кому та введіть іншу адресу, наприклад. Збережіть. Ну, тут у мене видумана IP-шка, а щоб дізнатися IP-шку, то ви можете, в принципі, по домену подивитись через Whois, через DNS-чекер, який ми розглядали з вами, чи ви можете запитати у того ж самого клієнта в чатику і так далі. Спам. Також ми можемо створювати правила щодо регулювання спаму, що з ним робити, якщо система помічає, що це спам. Ми можемо не застосовувати фільтри спаму до повідомлень від внутрішніх відправників і не застосовувати фільтри спаму до якихось доменів або наших пошт. Це також рекомендується робити, якщо там не сам домен потрапляє в спам, але ще користувач цього домену, і вам потрібно отримувати від нього листи, то ви можете зробити правило, назвати якось його, обрати, наприклад, не застосовувати фільтр спаму для повідомлень, і створити якийсь список. Натиснути «Створити», додати список адрес, дати йому якесь ім'я, наприклад, там білий список. Дати ім'я, і ось тут в адресу потрібно додати чи домен, чи, наприклад, там електронну адресу. Додати. Додати адресу. Наприклад, якщо потрібно ще раз, то можете ввести тепер там якусь іншу адресу, наприклад, адресу цього користувача. Чи потрібна автентифікація? Також ви можете обрати не потрібно, наприклад, зберегти. Зберігаємо цей лист. Йдемо сюди, попередній інтерфейс. Натискаємо використовувати наявний список і обираємо наш список. Зберігаємо, і таким чином ми створили правило, що ми не застосовуємо фільтр, спам-фільтр, до цього домену або цього користувача. Якщо у вас трапляються вже проблеми зі спамом, що там не отримуєте повідомлення, чи повідомлення маркується як спам, то я рекомендую перейти в налаштування Gmail, налаштування фішингу, поширення спаму та зловмисного програмного забезпечення, додати IP-адрес відправника або їх домену в білий список та створити правило на спам. До речі, є і заблоковані відправники. Тут все також просто. Задаєте назву цьому правилу, створюєте список, так само, як і ми робили адреса, кілька адрес або домени ім'я. І ось тут використовувати наявний список. Вибираємо список, і таким чином ці користувачі будуть, точніше, наші користувачі не будуть отримувати листів від цих користувачів. Навіть можемо редагувати сповіщення за умовченням про відмову. Це коли ми додали в чорний список користувача, він написав листа, і йому приходить повідомлення, чому він був заблокований.
Щодо налаштування Gmail, є не тільки маршрутизація за замовчуванням, а є маршрутизація більш складна. До речі, маршрутизація за замовчуванням, вона приміняється тільки для вхідної пошти. Мається на увазі, що якщо ви хочете створити таке правило, що якщо ваш користувач саме вашої організації відправляє повідомлення комусь, і ви хочете отримувати повідомлення, там, ну, копію цього листа, то ви за допомогою звичайної маршрутизації не можете це зробити. Вам потрібна маршрутизація розширена, вона знаходиться в пункту маршрутизація. І ось тут ми вже можемо регулювати, які повідомлення нас цікавлять. Вхідні повідомлення, вихідні повідомлення, внутрішня пошта, надсилання, внутрішня пошта отримання. Обираємо, що нас цікавить, обов'язково прописуємо назву правила. Ті ж самі зміни, які ми могли робити з звичайною маршрутизацією, там, вилучити, також доставити, наприклад, якщо нам потрібно всіх користувачів трека, ну, всю відправку, обираємо вихідні повідомлення, це ті, які за рамками організації нашої. Додаємо користувача і можемо зробити наступне опції. Тут ми можемо фільтрувати саме кому. Наприклад, у нас є ситуація, що нам потрібно лише регулювати одного користувача, отримувати пошту тільки ту, яку він відправляє, тільки одного користувача. І ось тут використовувати, наприклад, списки адрес або контрольну цього налаштування. Застосовувати це налаштування лише для певних адрес чи доменів. Створюємо також саме список і використовуємо його. Таким чином ми будемо фільтрувати тільки цього користувача. Також ми можемо додати цього користувача не звідси, якщо нас цікавить лише один, а не група чи ще щось, ми можемо його фільтр конверті поставити. Для вихідної пошти ми обираємо для певних відправників конвертів, для вхідної – для певних одержувачів. І тип облікових запитів, які зазнають впливу. Чи це користувач, чи це група, чи це і то. Невизначений будь-який. Є. Йдемо далі. Перейдемо ще раз в інтерфейс. До речі, рекомендую використовувати ось це інтерактивне меню. Воно допомагає дуже швидко переходити по нашим сервісам. Перейдемо в диск і документи. І перше, що у нас є, це налаштування спільного доступу. Тут ми, як адміністратор, можемо регулювати, як користувачі можуть надавати доступ, чи, наприклад, кому вони можуть надавати доступ. У нас є три основних опції. Це вимкнено, домени з білого списку. Для користувачів, які були на попередньому тренінгу, пам'ятаєте, що ми додавали домен в білий список, і цей білий список ми можемо використовувати якраз таки для того, щоб обрати домен з білого списку. Ми якраз таки додавали nick.ua. Є функція вимкнена, мається на увазі, що користувачі можуть будь-з ким поширювати файли. Вимкнено, доступ до файлів не можна надавати за межами вашої організації. Також ми можемо дозволити учасникам нашої організації отримувати доступ до файлів від користувачів поза нашу організацію. Мається на увазі, що якщо у нас такий рівень доступу вимкнено, і хтось з іншої організації, там з Gmail, наприклад, поширив на нас документ, ми можемо отримати доступ. До речі, якщо у нас використовується вимкнено, ми можемо також вибрати декілька опцій. Перше, це попереджати користувачів
що вони надають доступ за межі організації, і дозволити надавати доступ користувачам, які не мають облікового запису Google, наприклад, там на Укрнет чи на інші мейл-провайдера. Засіб перевірки доступу, кому ми можемо відправляти файл, лише одержуючи цільова аудиторія або всі, лише одержувачі або запропонована цільова аудиторія, чи лише отримувачі. Поширення контенту за межами домену. Тут мається на увазі, якщо не помиляюсь, то ми можемо відімкнути один із типів доступу. Як ви знаєте, є три доступи на поширювання. Перший – це просто додати користувача. Вибачаюсь, не додати. Перший рівень доступу самого документу – це рівень доступу, який відкритий для нашої організації. Другий рівень доступу – це він лімітований, наприклад, тільки додані користувачі мають доступ до документу. І третій – доступен всім за посиланням. І ось тут ми можемо вимкнути цю опцію, наприклад, в нашій організації для більшості користувачів ми використовуємо цей функціонал, ми не дозволяємо поширювати файли за посиланням, наприклад, тільки для деяких користувачів. В них є рівень доступу, наприклад, давайте перейдемо в документи ще раз, відкриємо FODEMO. І ось тут загальний доступ, як бачите, обмежений доступ і тільки назва нашої організації. Немає взагалі можливості вибору дозволити доступ за посиланням. Тому ви також можете це налаштувати. Цільові аудиторії. Це як рекомендації, до речі, вони застосовуються лише для користувачів Enterprise, як бачите. В принципі, вони дають змогу зробити рекомендації щодо шерингу. Коли користувач натискає «Поширити», йому автоматично дає таку рекомендацію, яка містить собі ці цільові аудиторії. Створення спільного диску. Ось тут ми як адміністратор можемо регулювати, хто може створити загальні диски, чи сам адмін, чи тільки, наприклад, всі користувачі, і ті. Рекомендую, в принципі, вимкнути цю фічу тільки для адміністраторів, тому що коли користувачі створюють загальні диски, вони можуть дублюватися, і тому нам в консолі адміна будуть відображатись два однакових загальні диски, і нам потрібно буде потім дивитися, що це за загальний диск, розуміти, який контент там важливий, неважливий, чи потрібно його видаляти. Тому рекомендую залишити цю фічу за адміністратором. Опції щодо загального диску. І оновлення систем безпеки для файлів. У результаті оновлення підвищиться безпека посилань на файли, а користувачі можуть отримувати запит на доступ до них. Рекомендую вімкнути цю фічу, застосовувати оновлення систем для всіх відповідних файлів. До речі, що стосується загальними дисками, є такий пункт керування спільними дисками. І ось тут нам як адміністратору доступні усі загальні диски, які є в нашій організації. Ми можемо, наприклад, я є суперадміністратором, в моєму інтерфейсі я маю доступ лише до 4, а в консолі адміна я маю доступ до всіх. І ось тут я можу робити ті ж самі фічі, там я бачу, наприклад, назву, організацію, статус, дата створення, автор, використаний обсяг і простір. Керувати учасниками прямо з консолі можу додати якогось користувача і видати йому якусь роль. Налаштувати сам спільний диск,
всі ті ж самі налаштування, які я можу зробити ось тут. І є класна фіча, вона доступна тільки з цього інтерфейсу. Ви можете як адміністратор відновити всі дані на загальному диску протягом останніх 20-25 днів. І це дуже круто, тому що якщо хтось щось видалив, ми як адміністратор можемо це відновити за якийсь проміжок часу. Щодо міток, як я казав, ви можете ці мітки увімкнути, вони за замовчення, якщо не помиляюсь, вимкнуті. І ви можете перейти в інтерфейс керування цими мітками. І ось тут, давайте я перейду в цей аккаунт. І ось тут ви можете створювати мітки. Мітки зі значком чи стандартні мітки. Натискаємо нова мітка. І ось тут, бачите, є навіть рекомендації від Google, які мітки бувають. Бувають звичайні, просто мітка, наприклад, проєкт Альфа, мітка з варіантом відеокадрів, і ми можемо обрати, чи, наприклад, мітка з кількома полями. Наприклад, можна це використовувати, якщо у вас там здобувачі пишуть якісь проекти, роботи якісь і надсилають вам в електронному виді, то ви можете там, наприклад, зробити ось таку мітку. Наприклад, хто з користувачів це був, дата здачі, наприклад, і так далі. Ну, в принципі, для фантазії можна зробити будь-що, їх взагалі буває дуже багато типів. Наприклад, створити, давайте створимо, додати поля. Як ви бачите, тут може бути декілька, список варіантів, число, дата, текст чи просто користувач. І ви можете там давати будь-яку назву, будь-які варіанти, називати їх, давати назви по-різному і так далі, і так далі. Ви можете ширити ці мітки, наприклад, у вас є мітки тільки для вчителів і тільки для здобувачів. Ви можете зробити їх за допомогою рівню доступу. Тільки деякі можуть переглядати, деякі можуть застосовувати. І обмежений доступ, потрібно поширити ці мітки для певних користувачів та задати рівень доступу для них. Дуже крута річ, тому рекомендую їх використовувати. Ще раз нагадаю, що вони використовуються в документах, як бачите. Ну, взагалі, воно використовується для доксів, для тих самих слайдів, для електронних таблиць, і ви можете помічати їх з такими крутими лейбочками, і виглядає це дійсно круто. Є. Ще раз, диски, документи. І ось тут є такий цікавий функціонал, він називається передача прав власності. Наприклад, у нас є користувач, і ми просто хочемо зробити так, щоб всі документи перенеслись, наприклад, до нового власника. Не видаляючи його обліковий запис, ми це можемо зробити за допомогою цієї фічі. Передача прав власності. Нам потрібно вказати, від якого користувача, і якому користувачу ми передаємо права. Натискаємо перенести файли, таким чином абсолютно всі файли цього користувача, вони перейдуть в володіння цього користувача. Автоматично Google створить папочку, і там будуть вкладені всі файли цього користувача. Це якщо потрібно, наприклад, не видаляти аккаунт, а просто перенести його дані, наприклад, там архівний якийсь користувач, там в ньому дуже багато місця, і вам потрібно архівувати на ньому якісь дані. Чи, наприклад, був співробітник, вже не працює,
поки що обліковий запис ми не хочемо видаляти, але потрібно працювати з його документами, тому ви можете передати право власності. Так, колеги, бачу, що в нас залишилось не дуже багато часу. Тоді зараз повернемось вкладку і думаю, що можемо ще 5 хвилин виділити на QA-сесію. Через надачу ви можете задати питання за допомогою активності, знизу справа пункт QA і питання. Так, йдемо до нових питань. News first. Павел пише. При використанні Takeout ви кажете, можна на будь-який обліковий запис мати на увазі за межами корпоративного домену, наприклад, особисту пошту. Друге питання, під час викачення фігуру заблюдся, буде встроєно. Дивіться, Павло, ми не можемо викачувати на інший обліковий запис, нам потрібно залогінитись під тим обліковим записом, з якого ми хочемо завантажити. Автоматично Takeout, якщо ви обрали, наприклад, спосіб збереження драйв, то він на драйву цього користувача створить архів з усіма файлами, і ви зможете його викачити. Інформація не дублюється. Чи в другому аккаунті приміщується в новий. Ні, Takeout – це просто викачка інформації. Вона не дублюється. Ну, якщо ви тільки другий раз не запустили її по новій. Основні рівні доступів можна задавати навіть локальні, наприклад. Якщо не помиляюсь, то ні. Ні. 192.168. Не зможу зараз відповісти, потрібно дивитися інструкції, є дійсно пул IP-адресів, який не можна задавати. Ну, я мав на увазі, що коли користувач сидить з мобільного інтернету, то в нього буде якась IP-адреса з провайдера. А коли він в організації, щоб я міг завдати, що вони можуть заходити лише з організації. Я це мав на увазі. Ну, в локальній мережі, да. Айпішника локальної мережі. Вже зараз зрозумів, скоріш за все, не можна, тому що вони можуть співпадати з іншими ж користувачами з іншого міста світу, наприклад, взагалі. Скоріш за все, лише можна білу IP-адресу завдавати провайдера, яку вам видає провайдер. Так, ну потрібно подивитись, бо дійсно є лімітації щодо таких IP-адресів. Можете отримати сертифікат про участь у трудовому тренінгу? Ні, ми не видаємо сертифікати. Я просто мірався поштовх на це 3000 аккаунтів GitPro до Gmail. Поштовий скрині до Gmail. Є такий функціонал в пошті в налаштуваннях. Ви можете викачити всю пошту, обліковий запис і імпорт, і ось тут ви можете... Скоріше якраз... все малось на увазі. Перейти в Gmail з Communicate Pro. Communicate Pro до Gmail. Не зовсім розумію. Ну, міграція, в них була корпоративна пошта на іншому програмному забезпеченні, зараз вони переходять до... Google Workspace, і хочуть перенести і пошту так само туди. Мається на увазі ось це. Це дякую за роз'яснення. Так, така можливість є. В консолі адміністратора є пункт перенесення даних. І за допомогою цього переміщення даних ми можемо імпортувати пошту. Якщо ми використовуємо в нашому мейл-провайдері протокол IMAP, то ми за допомогою цього протоколу можемо під'єднатися і принести всі листи, які зберігаються під цим протоколом. Вибираємо джерело переміщення, наприклад, це Workspace, Gmail, чи, наприклад, якийсь mail provider. Електронна адреса, протокол підключення, IMAP. Тут ми прописуємо IMAP,
цього сервісу, цієї платформи, і нам потрібно вказати рольовий обліковий запис, потрібно під'єднатись до користувача на тій платформі. А масово не можна? Ну, там 3000 користувачів, це кожного разу треба буде ім'я користувача і пароль записати? І вибачте, кожна... я ж не доразказав, що потрібно зробити, це тільки момент налаштування. А, тестовий, мабуть, я маю на увазі, так? Да? Це, давайте спробуємо під'єднатись. Наприклад, у мене є такий користувач. Ну, в принципі, неважливо, ми можемо обрати навіть будь-яке джерело. Інтерфейс буде однаковий, тільки джерело буде інше. Ось тут ми вибираємо діапазон переміщення. Це може бути за попередній місяць, чи, наприклад, там за останні, за 14 рік, наприклад. Я чомусь не обрав. Давайте там 19 і якесь число. Отже, ми будемо робити перенос з цієї дати по ту дату, яку ми, на коли ми увімкнули цей інструмент переносу. Можемо обрати параметри переміщення, наприклад, там видалена пошта чи спам переміщати. І ось тут вибрати користувачів. І ось тут ви можете додати мануального користувача, якщо потрібен масовий перенос, то ви можете використати формат, вказавши електронну адресу в Google Workspace, потім вказати електронну адресу, яка знаходиться там, ну, наприклад, того користувача, і вказати пароль до аккаунту, який знаходиться на тій платформі. Отже, ось ці два пункти – це логін і пароль, а перший пункт – це пошта в Google Workspace. Таким чином ми робимо мепінг. Вкладаємо файл, можемо використовувати Google таблицю чи CSV файл і запускаємо перенос. Що стосується, якщо в нашому випадку 3000 акаунтів, це дуже забагато для цього інструменту, тому я рекомендую використовувати більш професійні інструменти, такі, наприклад, як ми використовуємо, це CloudM. Цей інструмент, він не безкоштовний, він платний, але він може перенести не тільки пошту, наприклад, а може і перенести навіть контакт, диск, календар до Google Workspace. Якщо немає пункту платежі, то як перелінати підписку? Пункт платежі доступен у суперадміністратора, тому я би спочатку перепровірив роль. А якщо у вас роль не та, то попросити суперадміністратора змінити її, чи зв'язатись з нами. Ще раз поширю пошту мого колеги. CycloFresh.com. Так. Бачу, запитань нема. Тоді, панове. Та начебто там вже були ще запитання. А ми проходили ці запитання, якщо не помиляюсь. Так. Якось пропустив. Після нашої перерви, так, ми проходили. А, це в мене якраз не можна так працював. Я зрозумів, так. Будь ласка. Добре, тоді, колеги, всім велике дякую, що були на цьому останньому тренінгі. Сподіваюсь, що ви знайшли для себе щось корисне. Бажаю вам гарного вечора, спокійного вечора. Бережіть себе та близьких. На все добре.